та суддів традиційно проводить подібний захід напередодні з'їзду суддів України. Цей подібний марафон, він отримав від суддів велику прихильність, тому що завдяки такому заходу наші колеги, делегати, тобто ваші виборці, вони отримують змогу, ну, чи не єдину, фактично, подивитися у вічі майбутнім кандидатам, зрозуміти і почути з перших вуст, як кажуть, їх програму, мотивацію, чому вони заявили себе на таку велику посаду. І, ну, можливо, за участі громадськості, яка також тут присутня, і журналістів, відшукати певні скелети у шафах їхніх. Тому я думаю, що краще це зробити до того, як вони посядуть у крісла членів Вищої ради правосуддя. Хочу сказати, що традиційно цей марафон проводять колеги по Раді суддів України. Представляю вам наших ведучих. Це Людмила Дьоміч і Андрій Жук. І я, Валерія Чорна, члени Ради суддів України, делегати 16-го з'їзду суддів України, тобто також ваші майбутні виборці. І цього року в нас певним чином ми вирішили залучити також і представників громадськості, можна так сказати. В нас приймає участь відомий юрист, аналітик Ганна Малер. Всі ви знаєте її, і я думаю, що її свіжий та неупереджений погляд, оскільки вона не з нашої системи, дозволить нам якнайкраще виконати ті завдання, які я вам озвучила на початку цього заходу. Враховуючи, що в нас не дуже багато часу, всього 3 години на всіх, і хотілося б почути якнайбільше наших кандидатів та задати їм питання, я пропоную переходити безпосередньо до нашого марафону, і тому ми починаємо. Я передаю слово Ганні, будь ласка. Доброго дня, я всіх вітаю. Я нагадую, що ми зараз у прямому ефірі, іде трансляція, і, власне, ті судді, які будуть голосувати за кандидатів, дивляться зараз цю трансляцію, а так само це дивиться, по суті, все українське суспільство, яке не безпідставно має претензії до судової реформи, до того, що не всі сподівання здійснились, і очевидно, цей крок, який сьогодні ми всі разом зробимо з вами, крок до відкритості, це можливість для громадянського суспільства побачити і познайомитись ближче з кандидатами, які сьогодні з'явилися на цей інформаційний марафон, з кандидатами до Вищої ради правосуддя, і громадянське суспільство буде мати можливість протягом 9 днів, бо до виборів 9 днів, сформувати свою позицію щодо кожного кандидата, а також повідомити цю позицію всій державі та органам суддівського самоврядування. На сьогодні ми працюємо з вами по простій дуже схемі. У нас 3 групи кандидатів. Взагалі, якщо ви зайдете на сайт Вищої ради правосуддя, то ви побачите, що заяви подало 23 особи. Одна з осіб добровільно відмовилася від участі у виборах. 22 особи продовжують брати участь і є кандидатами до Вищої ради правосуддя. Але тут присутні не всі. Тому це теж дуже цікава інформація. Зараз присутні ті, хто, ну, хтось зміг прийти, хтось побажав прийти, а з різних інших причин частина кандидатів на сьогодні відсутня в даному інформаційному марафоні. Наша структура роботи, 3 групи, десь по годині ми виділяємо на групу. У нас буде час кожному кандидату представити себе, це буде до 5 хвилин часу. У нас будуть запитання. Очевидно, будуть і запитання від журналістів. Я сподіваюся, що будуть запитання від активістів, тому що серед кандидатів, які є сьогодні, є люди, про яких Google знає вже дуже багато,
І тут є про що запитувати. І з свого боку я спробую забезпечити дві речі. Регламент, хай ніхто не ображається, я буду переривати, буду точно казати, в кого скільки хвилин. І я сподіваюся, що ми дамо можливість активним членам громадянського суспільства після оцього марафону інформаційного працювати далі з цією інформацією для того, щоб на виборах у Вищу раду правосуддя зайшли ті 4 кандидати, які все-таки зможуть забезпечувати незалежність судової влади. І ключове, нас дивляться дуже багато простих людей, щоб ви зрозуміли, що таке Вища рада правосуддя. А це, по суті, орган, який впливає на формування судової влади. Це ті люди, які можуть притягти до відповідальності суддю і навіть позбавити його повноважень. Тобто це орган, який наділений величезною владою щодо судової гілки влади. Тому це надзвичайно важлива річ, яку ми зараз робимо. І я сподіваюся, що громадянське суспільство зможе висловити позицію і вплинути на відбір найдостойніших. Отже, ми починаємо. Я передаю слово для представлення першої групи кандидатів. Так, ну, щоб не було ніяких образ, ми нічого не вигадували, а просто визначили групи за порядком подання документів. Тобто, хто перший подав, той потрапив у першу п'ятірку і так далі. І потім обрали з тих, хто подав ці документи в порядку черговості, тих, хто повідомив сьогодні про участь у нашому марафоні. Таким чином, до першої п'ятірки з тих, хто повідомив про участь, мають потрапити колеги Брегий Роман Іванович. Є в нас сьогодні? Не з'явився. Дмитрук Наталя Юрівна. Дмитрук Наталя Юрівна, мені здається, попереджала, що вона запізнюється, так, Оксана? Так. Тобто вона приєднається трохи пізніше. Також Процик Марія Васильівна. Будь ласка, проходьте. Харченко Микола Сергійович. Так. І Чумак Сергій Юрійович. Це наша поки що перша трійка. Ми почекаємо Дмитрук, вона приєднається, але за списком тоді в нас перша буде Марія Васильівна. Так? Я хочу представити вам кандидата Процик Марію Васильівну. Марія Васильівна є суддею у відставці з 2016 року. Вона працювала суддею апеляційного суду Одеської області, саме з цієї посади так пішла у відставку. Вона є викладачем Національної школи суддів України на даний час, тобто вона не закінчила зі своєю юридичною кар'єрою, а також отримала в липні 2018 року свідоцтво адвоката, так, і займається в Одесі також і адвокатською діяльністю. Таким чином, вона повідомила нам про те, що хоче зайняти таку високу посаду члена Вищої ради правосуддя, щоб фактично боротися за незалежність судді. Як ми проголошували, ми будемо обирати одну цитату з мотиваційного листа, яка, на думку доповідача, найбільш чітко передає позицію автора. Так, щодо Марії Васильівни, мені особисто сподобалася така цитата. На теперішній час майже немає судді, якого б не можна було притягнути до дисциплінарної відповідальності з підстав несвоєчасного розгляду справи, виготовлення вмотивованого судового рішення або внесення його до реєстру. Відтак, це є дуже дієві важелі впливу на незговірливого суддю. А незабезпечення державою умов праці, в тому числі щодо помірного навантаження, повинно виключати можливість притягнення до відповідальності судді з таких підстав. Ну, як на мене, це дійсно є така слушна
позиція, тому що з огляду на кадровий голод, який склався у судах, і відсутність суддів у багатьох судах взагалі, це є дійсно дуже така загроза велика для всіх суддів, які працюють. Так, ну це коротенько. Я думаю, Марія Васильівна далі розкаже нам про себе сама. Будь ласка. Дякую. Я хотіла почати з оприлюднення інформації. 5 хвилин. Хочу оприлюднити інформацію стосовно розміру оплати праці суддів першої інстанції. Це 16 тисяч гривень, але не 200 тисяч гривень, як про це говорять депутати Верховної Ради. Я хочу захистити честь і гідність суддів, які вийшли у відставку, яких звинувачують в тому, що вони корупційні, оскільки вони приховали свої статки, тому пішли у відставку, не бажаючи їх оприлюднювати, оскільки я вважаю такі заяви представників ВККС такими, що не відповідають дійсності. Які турботи спонукали мене балотуватися до Вищої ради правосуддя? Ну, перш за все, це незалежність судової гілки влади, яку я вважаю відсутньою на сьогоднішній момент. Тому що, по-перше, питання матеріального утримання суддів, питання заробітної плати, питання видатків на утримання судової системи залежить від інших гілок влади. І як ми бачимо, що якщо навіть є спротив цьому, Вища рада правосуддя противилася цьому зниженню заробітної плати або зупинення підвищення заробітної плати, Верховна Рада продовжила розглядати законопроект, який скасовує підвищення заробітної плати, що я вважаю неприйнятним. На мій погляд, мають бути важелі законодавчого впливу, такі, щоб можливо було іншим гілкам влади тільки вирішувати питання щодо підвищення заробітної плати, але не зниження існуючого доходів і існуючої заробітної плати, визначеної законом, а також видатки мають визначатися все ж таки судовою гілкою влади і не визначатися у 50%. Я вважаю проблемою на сьогоднішній момент втручання в діяльність судової гілки влади і відсутність дієвих важелів впливу, оскільки діюча стаття 376 Кримінального кодексу України є недостатньо для того, щоб протистояти цьому впливу і втручання на судову гілку влади. Вважаю дуже складну ситуацію з дисциплінарним провадженням, з мотивованістю дисциплінарних рішень, оскільки, проводячи тренінги з цього питання, звернула увагу на те, що недостатньо вмотивовано. Особливо, якщо це стосується резонансних справ, вважаю, що має бути вмотивоване рішення так само, як і рішення суду. Крім того, мене турбує кадровий голод, і я вважаю, що його можна вирішити. У нас є досвід минулого, коли судді, які знаходяться у відставці, запрошувалися для допомоги суддям, і можна було таким чином усунути дефіцит кадрів, і якщо, звичайно, будуть відповідні зміни в законодавстві, тому що на сьогоднішній момент законодавча норма цього не дозволяє. Я також вважаю, що стаття 106 закону про судоустрій і статус судді має бути змінена і не може бути притягнутий суддя до дисциплінарної відповідальності, якщо його навантаження не дозволило йому своєчасно розглянути справу, дотриматися розумних строків. Звичайно, питання вмотивованості, оскільки немає часу достатнього для того, щоб приділити уваги справі і розглянути її в розумні строки. Також, на моє переконання, мають бути зміни внесені до законодавства, має бути ініціатива з боку Вищої ради правосуддя для внесення змін в стаття 3 пункт 15 закону про Вищу раду правосуддя, дозволяє ініціювати внесення змін задля забезпечення незалежності судової гілки влади, задля усунення можливості втручання в діяльність суддів і задля того, щоб можливість залучення суддів у відставці до діяльності органів самоврядування суддівського і до усунення кадрового дефіциту до того часу, поки не буде вирішено це питання, не буде здійснено набір суддів. Також для підвищення поваги до суддів має бути більш відкритою Вища рада правосуддя.
Хочеться мені також згадати, що нещодавно були сформовані висновки консультативної ради європейських суддів, які приймали участь 47 держав, які зазначили про те, що віртуальна корупція і справжня корупція різняться, тобто інколи люди вважають більш корумпованими суддів, насправді це не зовсім відповідає дійсності. І для того, щоб усунути це, має бути відкритість в роботі суддівської гілки влади і відкритість в роботі Вищої ради правосуддя. Марія Васильівна, ви встигли в свої 5 хвилин виклалися, ми вас почули. Дякуємо за представлення. Якщо можна, я одне питання і передаю слово. Скажіть, будь ласка, чому все ж таки в грудні 2016 року ви залишили професію судді? Я вам нагадаю цей період, звичайно, що коли цей закон почав діяти, найбільше було такі побоювання, що оцінювання буде необ'єктивним, що будуть відсіювати тих суддів, які тривалий час працюють і мають право на відставку. І були побоювання про те, що не дадуть можливість піти у відставку і отримати грошове утримання. Було багато страхів. Можливо, вони були зайвими, але ці страхи були і так, такі. Зрозуміло, зрозуміло. Дійсно, були такі настрої, підтверджується. Будь ласка, Ганна. Я хочу звернутися до всіх кандидатів з одним проханням. У нас дуже складна ситуація. З одного боку, судді обирають членів Ради правосуддя, Вищої ради правосуддя, з одного боку для себе, тому що це ті люди, які будуть приймати рішення щодо суддів, зокрема, там, що стосується відповідальності. Але за великим рахунком судова влада працює для суспільства. І тому дуже важливо, оскільки нас дивляться громадяни, заради яких взагалі вся ця боротьба за незалежність судової влади, щоб вони зрозуміли, що кандидат, якщо він стане членом Вищої ради правосуддя, може дати суспільству в сенсі незалежності, укріплення цієї незалежності судової влади. Тому що коли ми чуємо обіцянки кандидатів, вони чомусь всі спрямовані виключно на суддів. І з одного боку це зрозуміло, але суди працюють не для суддів, а для людей. І тому у мене от до вас запитання, пані Марія Васильівна, ви сказали, що пропонуєте зняти відповідальність щодо суддів у разі недотримання строків, якщо вони надмірно навантажені. Чи не розцінюєте ви це як боротьбу з наслідками, а не причинами, і все-таки розбиратися з навантаженням і зняти це навантаження, а не відповідальність суддів? Ну, безперечно, я вважаю, що судова реформа не має призводити до порушення прав людини, а проблеми з розумними строками, з доступом до правосуддя – це надмірне навантаження, неможливість судді розглянути справу в розумні строки. І тому я думаю, що має бути усунути кадровий голод. І, звичайно, якщо суддя навмисно затягує розгляд справи, то не можна захищати такого суддю. Але якщо він не може приділити достатньо уваги, якщо не може він розглянути справу в розумні строки, то безперечно, що це обов'язок держави усунути ці наслідки. І крім того, я вважаю, що судова реформа не повинна супроводжуватися саме і також здійснюватися за рахунок здоров'я судді. Це обов'язок держави усунути дефіцит кадрів. Угу. Тому що, якщо скажу так, що якщо людина не може отримати своєчасно судовий захист, якщо людина не може досягнути своїх цілей в розумні строки, то не виконується завдання правосуддя. Дякую за відповідь. Я прошу всіх відповідати лаконічно, тому що у нас час дуже стислий. Чи є питання у тих, хто присутні, від журналістів, можливо, громадські активісти? Будь ласка, і представляйтесь. Я нагадаю, що зараз на питання відповідає кандидат до Вищої ради правосуддя Процик Марія Васильівна.
Доброго ранку. Доброго. Ольга Кирієнко, юридична практика. Пані Марія, запитання наступне. Попри усю непопулярність рішення щодо введення квотного принципу для вакансій у складі Вищої ради правосуддя, ну, знаємо це, судячи з риторики попередніх кандидатів, які брали участь в подібних марафонах, всі говорять, що це не потрібна опція, але до цієї опції щоразу з'їзд суддів вдається, коли йдеться більше, ніж про одну вакансію. Пані Марія, як ви вважаєте, чи потрібно вводити, якщо от прийдешній з'їзд буде вводити квотний принцип, окрему квоту для суддів у відставці? Ну, я скажу, що закон ніяких квот не передбачає, звичайно, але, на мій погляд, судді, які знаходяться у відставці, є найбільш незалежними у прийнятті рішень. Ну, це моя особиста думка. Чи потрібні квоти? Не впевнена, тому що я думаю, що все ж таки має значення, чи людина кваліфікована, чи має вона моральні принципи, щоб приймати рішення, адже питання щодо притягнення судді до дисциплінарної відповідальності вимагає від члена Вищої ради правосуддя тих же високих моральних принципів. Тому, на мій погляд, квоти – це не обов'язково, але судді у відставці мають бути представлені. Дякую. Дякуємо за запитання. Чи є ще запитання? Будь ласка, представтеся. Мене звуть Ростислав Кравець, я захищаю дуже велику кількість суддів в Вищій раді правосуддя. Мабуть, більше мене там ніхто не буває за останні 4 роки. Тому в мене питання буде до всіх кандидатів. По-перше, це ваше ставлення, ну, це, що на сьогоднішній день насправді відбувається в судовій гілці влади, те, що говорила безпосередньо ведучий, стосовно об'єднання судів. Це перше буде питання. Ваше ставлення до об'єднання судів. Я бачив, як відбувалося це в Вищій раді правосуддя, розгляд там, одночасно там, кожне там 3 хвилини нарадча кімната, та об'єднаємо суди, які там за 200 кілометрів через гори друг від друга знаходяться. Це перше питання. Друге питання – це ваше ставлення до відшкодування суддівської винагороди всім суддям першої інстанції і апеляції саме з 1 січня 2017 року, а не з моменту прийняття рішення Конституційного суду України. Тому що наразі буде дуже велика кількість таких судових справ. І, звичайно, в мене буде ще третє питання. Це до всіх кандидатів, так що у деяких буде час подумати, вам так не повезло. Це ставлення стосовно втручання в діяльність суддів до цих справ. Тому що, насправді, на сьогоднішній день функція Вищої ради правосуддя, вона виключно така декларативна. Да, втручання, так. Ми звернулись до правоохоронних органів. Ну і що? Ну і суддя і сам звернувся до правоохоронних органів. І що далі? От ці три питання. Дякую. Втручання, пане зарплата. Ростиславе, нам потрібно тоді з вами порадитись. У нас на кожного кандидата 10 хвилин. Це з представленням і з питаннями. Очевидно, по одному питанню від вас давайте, а не по три, тому що ми тоді… Це три питання, які досить такі є на сьогоднішній день суттєвими. Безумовно, але в 12:50 ми повинні звільнити цю залу. Я домовлюсь, щоб ви не звільнили. Тут наступна подія буде відбуватися, тут вже будуть люди знаходитись. Добре. Дякую, будь ласка. Якщо можна, дуже стисло. Стосовно об'єднання, я відношуся негативно, тому що це питання доступу до правосуддя, і це погіршує доступ до правосуддя. Стосовно питання заробітної плати, безперечно, що рішення Конституційного суду вимагає, ну, можливо, застосовувати тільки, ви розумієте. Хоча я скажу, що я до кінця це питання ще не проробила, тому що воно дуже свіже. Але я обіцяю, що я це питання добре засвою, і тоді я зможу десь опублікувати свою думку. Тому що наразі я не готова достеменно визначитися з цією своєю правовою позицією. Стосовно втручання, я про це трошки говорила, вважаю, що втручання не має дієвих механізмів протидії.
Я вважаю, що на сьогоднішній момент 376 стаття Кримінального кодексу не працює, а 188 зі значком 3 кодексу про адмінправопорушення фактично не тягне за собою жодних правових наслідків. Я вважаю, що були б дієвішими, наприклад, передбачити в кодексі про адмінправопорушення статтю, яка б надавала право Вищій раді правосуддя складати протокол про адмінправопорушення, і щоб ці санкції були дуже значними, і щоб це оприлюднювалося, щоб, скажімо так, неповадно було втручатися. Дякую. Я дякую, що ви стисло відповідаєте. Зараз ми будемо переходити до представлення наступного кандидата нашим глядачам, журналістам, громадським активістам і всім небайдужим громадянам, які цікавляться темою виборів у Вищу раду правосуддя. Я раджу заходити на сайт Вищої ради правосуддя, там є окремо зліва опція «Кандидати до складу Вищої ради правосуддя», де є всі біографічні дані, всі декларації, мотиваційний лист. І в той час, поки відбувається представлення, ви можете відкривати інформацію і ознайомлюватись детальніше з кандидатом. Так, все. Я дякую за увагу, так? Так, да. Ми переходимо до представлення наступного кандидата. За цей час до нас приєдналася ще один кандидат Дмитрук Наталія Юрівна, яка трохи запізнилася. Але ну, тепер вже вона у нас буде останньою, щоб не порушувати вже озвучений порядок. Так, наступний кандидат у нас – це Харченко Микола Сергійович. Микола Сергійович, з червня 2013 року суддя у відставці. У відставку він пішов з посади судді апеляційного суду міста Севастополя, Автономної Республіки Крим. Тривалий час був секретарем судової палати з кримінальних справ, так? На даний час, а саме з квітня 2016 року, він має адвокатське свідоцтво і здійснює адвокатську діяльність у місті Києві. І з 2014 року переїхав з родиною, так і проживає у місті Києві. Має дружину адвоката і 2007-2014 роки, як вбачається з його автобіографії, викладав у Національній школі суддів. Тобто з 2014 року, я так розумію, викладацьку діяльність припинили ви. Так. Так, цитата з його мотиваційного листа. «Мій професійний досвід і внутрішнє прагнення до справедливості не дає залишатися осторонь та зобов'язує взяти участь у конкурсі на посаду, яка дозволить відстоювати незалежність судової влади, брати на себе відповідальність за законність прийнятих рішень щодо оцінки діяльності суддів». Так. Я думаю, що все інше про себе і про свої мотиви зайняти таку високу посаду нам Микола Сергійович розповість далі сам. Будь ласка. Я Харченко Микола Сергійович, суддя у відставці. На жаль, я єдиний кандидат від Криму, який претендує на цю посаду. Що можу сказати? Я завжди цікавився і аналізував роботу Вищої ради правосуддя ходом судової реформи і вважаю, що зроблено великий обсяг роботи і в вірному напрямку. Що я хотів би відмітити в роботі Вищої ради правосуддя? Що робота Вищої ради правосуддя залежить не тільки, це перш за все колегіальне рішення. І воно само по собі повинно бути вимагати від члена в раду правосуддя компетентності, вміння працювати з правовими документами і відстоювати свою думку. А також я вважаю, що робота Вищої ради правосуддя залежить і від злагодженої роботи і взаємодії з Вищою кваліфікаційною комісією суддів України, з Судовою адміністрацією України, Радою суддів України, Верховним судом. Тому я вважаю, що ті напрямки робляться в правильному напрямку, йде реформа, але вона занадто повільна. Що б я хотів би, щоб відбувалось? Перше, це належна комунікація з засобами масової інформації.
вважаю, що прес-служби Вищої ради правосуддя і судів занадто недосконало працюють. По-перше, не йде сама, як сказати, не пропагандується необхідність незалежності судової влади. По-друге, не спростовується та перекручена і недостовірна інформація, яка розповсюджується на каналах масової інформації. Наступний напрямок роботи, який вважав би потрібно втілювати, це термінове укомплектування суддів. Судів. І перш за все, це суди першої інстанції. Вважаю, що відсутність суддів це і перешкоджає належному здійсненню правосуддя. Наступне, що б я вважав би, і чому я прийняв участь в цьому конкурсі, що Вища рада правосуддя не в достатньому мірі задіює суддів у відставці в своїй роботі, не використовує їх знання і досвід для своєї роботи. Наступний момент, я би хотів би відмітити, що Вища рада правосуддя здійснює буквально всі функції в системі правосуддя і немає ні одної направлення, яке б вона не, за яке вона не відповідала б. Тому вважав би, що в питаннях дисциплінарної практики, то відносно суддів першої інстанції треба було б передавати на розгляд і формувати дисциплінарні комісії в регіонах, які б могли б давати і більш об'єктивну і скоріше вирішення цих скарг. В принципі, в мене стажу достатньо, і не прийняти участь в цьому конкурсі вважало би просто ухилитись від того, що відбувається. Так, дякуємо вам. Ви теж представили себе у відведенні 5 хвилин. Одне питання від мене. Скажіть, будь ласка, питання практично схоже з питанням, яке ми задавали Марії Васильівні, а саме, чому ви закінчили суддівську кар'єру, але ще раніше, ніж попередній кандидат, ще в 2013 році, тобто які причини були для цього? І продовження цього питання, скажіть, якщо ви зараз не є суддею, то які мотиви у вас є, щоб боротися за суддівську незалежність? Тобто чому судді мають повірити вам, що ви дійсно будете тим захисником їх незалежності? Будь ласка. Дякую за питання. Причин, з яких я пішов у відставку, дуже багато. Я назву основні. Перша причина – це пожежа, яка трапилася в мене і була знищена майно моє. І потім я вже 3 роки судився для того, щоб довести і відшкодувати шкоду, яку мені спричинили. І мені треба був і час, і кошти для того, щоб відновлювати від пожежі. Друга причина – це відсутність матеріальної мотивації. Суддя в відставці отримує ті ж самі доходи, що і працюючий суддя. При цьому не треба відповідати за всі ті негаразди і навантаження. Тому і можна працювати і самореалізовуватись. Тим більше, що мені ніхто не заважав зайнятися іншим видом юридичної діяльності. Тим більше, що суддя, як би не, ми не хотіли, пов'язаний з позицією і доказами сторін. Він не може сам щось приносити і вирішувати, і ставити на вирішення тому стягнути, тому не стягнути. Тобто він пов'язаний з сторонами в справі. От такі причини і стали. І я міг можливість займатися і науковою діяльністю, викладати в Севастопольському регіональному відділенні школи суддів України. І
почувати себе вільним і спокійним. Щодо причин боротися за нашу незалежність, наразі у вас особисто, будь ласка. Я вже говорю, що ніхто себе не захистить, як суддя. Завжди були і будуть намагання впливати на суддів. Кожна сторона чомусь вважає, що інший опонент повинен бути незалежним від суду, а він має право якось впливати на суд. Тому я вважаю, що захист суддів – це перш за все робота суддів. Я знаю цю роботу і переживаю за це. Тому таке прийняв рішення. Так, дякую. У нас ще питання від Ростислава Кравця, яке він адресував всім суддям. У нас по часу ми встигаємо відповісти на одне питання, або якщо дуже коротко, на три, ви можете відповісти за 2 хвилини. За 2 хвилини? Ну, добре. Я все-таки зараз не суддя, а трошки дивлюсь і з боку цієї системи, в якому зараз відбувається. І що відбувається, де роблю аналіз того, що відбувається взагалі в державі і в якій скрутній зараз ситуації знаходиться наша держава. По-перше, ніхто не відміняв війну, яка йде. Може, хтось її не відчуває. Тобто конкретної відповіді на запитання Кравця у вас немає? Я вважаю, що в цьому напрямку зарплати суддів зроблено вже достатньо кроків, і вони будуть вирішуватися. Да, судді отримують не зовсім достатню заробітну плату, але в цьому напрямку йде рішення. Ви ж скажіть, що не всі судді. Судді різних рівнів отримують різні зарплати. Є зарплати по кілька сот тисяч гривень. Нас дивляться громадяни, давайте будемо відвертими. Але є різні зарплати. Це залежить і від відповідальності суддів, тобто на якому рівні, і стажу роботи. Це ж винагорода входить в цей... Я так розумію, що пан Кравець якраз говорив про суддів, які не заробляють по 300-400 тисяч. Знаєте, в цьому контексті говорить, що боротися з тими суддями, які отримують більше, я би не говорив. Краще вирішувати те питання, щоб судді отримали ті, які не отримують достатню заробітну плату, її отримували. І в цьому напрямку йдуть окремі... Я думаю, що питання було в законодавчому конфлікті, який відбувся, і до Конституційного суду ж є звернення. Добре, дякуємо. Ми переходимо до представлення наступного кандидата, бо у нас час. Все, дякую. Так, представляю вам наступного кандидата – Чумак Сергій Юрійович, суддя 3-го апеляційного адміністративного суду. Донедавна це Дніпропетровський апеляційний адміністративний суд. Сергій Юрійович працює суддею з 2004 року. Суддівську кар'єру розпочинав в одному з районних судів міста Маріуполя Донецької області. Потім працював в Донецькому апеляційному адміністративному суді. І з квітня 2015 року у зв'язку з відомими всім подіями переїхав і переведений, працює в Дніпропетровському апеляційному адміністративному суді. Був членом Ради суддів України у 2014-2015 році, брав участь також у конкурсі до Верховного суду, і за результатами якого в липні 2017 року підтвердив свою здатність здійснювати правосуддя в касаційному адміністративному суді у складі Верховного, але не потрапив до рейтингового списку. І також на минулому з'їзді він пробував свої сили також до складу Вищої ради правосуддя, але там не набрав необхідну кількість голосів. Ну, тому Сергій Юрійович у нас має вже певний досвід у подібних перегонах. Цитата з його мотиваційного листа. «Хочу, щоб судді не боялися Вищої ради правосуддя та її членів, а були впевнені, що будь-яке питання буде розглянуто справедливо, прозоро та неупереджено. Готовий у разі свого обрання приходити на наступні з'їзди і звітувати перед суддями про свою роботу, слухати критику, зауваження, пропозиції і відповідати на найбільш болючі питання». Сергій Юрійович, будь ласка, ви можете представити себе також, доповнити мене, будь ласка. Дякую. Шановні колеги, друзі, доброго дня всім. Для мене дійсно це вже друга спроба, і для мене це як продовження попереднього з'їзду. Якщо мовити словами
спортивних змагань, то я вважаю, що на попередньому з'їзді ми з вами всі, скажімо так, відзахищались від влади нашої. А на цьому з'їзді, зважаючи те, до якого стану речей ми вже за ці 9 місяців з березня опустились, до якого мінімуму і в фінансовому забезпеченні, і в питаннях нашої незалежності, і в питаннях кваліфікаційного оцінювання, вважаю, що потрібно нам всім вже переходити у наступ і, скажімо, брати владу у свої руки, в тому числі у Вищій Раді правосуддя. Я для себе сформулював це, визначив це таким поняттям, як створення у Вищій Раді правосуддя лобі простих суддів. Що це скажу пізніше. Я досі знаходжусь під впливом від п'ятничного засідання Ради суддів України і жахливого, на мій погляд, виступу очільників судової влади, зокрема, голови ВРП, який виявило, що не знає, яку зарплату отримує суддя першої інстанції, вважає, що після рішення Конституційного суду суддя першої інстанції вже буде подавати повідомлення про 88 тисяч мінімум своєї зарплати до НАЗК. Це така відірваність від реалій сьогодення, від реалій життя простих суддів, що жах просто. Голова Верховного суду, яка нам дорікала, що ми нібито обрали не той спосіб захисту, коли намагались якимось чином вплинути на дії влади щодо нашого фінансового забезпечення. Так от я хочу передати голові Верховного суду, що усі судді, з ким я спілкувався, усі без виключення вважають, що саме ці 250 звернень судів, які ви вважаєте, що вони заважають вам роботи і відволікають від роботи, саме ці звернення стали, на мій погляд, дуже таким ґрунтовним фундаментом для Конституційного суду, щоб він нарешті за 3 роки прийняв це рішення і визнав неконституційними норми закону про справедливий суд. Про ДСА взагалі важко щось говорити. Я вже теж сказав, що не тільки назріло, але перезріло вже питання висловлення недовіри і вирішення питань як з головою ДСА, так і з керівниками територіальних управлінь, які чомусь вважають на місцях себе роботодавцями суддів, і зневажливе ставлення до простого судді з їх боку вже всі рамки і межі перевищує. Що треба робити? Перше. Щодо лобі простих суддів. Шановні колеги, ми з вами вже на минулих з'їздах обирали і поважних, і виважених, як висловилась голова Верховного суду, кого нам потрібно обрати, суддів. Але всі ми бачимо, що вони всі прийшли, сіли в крісла і загальним одобрямцем всі забаганки влади виконують. В тому числі ліквідовують суди. За 30 хвилин всі суди ліквідували в грудні минулого року. Тому нам потрібно обрати усіх 4 суддів, які будуть непідконтрольні ні виконавчій, ні верхівці нашої судової влади. Тобто зараз у Вищій Раді правосуддя є лобі, як я його називаю, лобі голів касаційних судів, а нам потрібно створити лобі простих суддів. Тільки тоді з нами будуть спілкуватись верхівка, тільки тоді нас стануть поважати, тільки тоді саме з нами будуть вирішувати наші питання. Не між собою там, а потім проводити через ВРП всі голоса «за». А тільки коли нас там буде така кількість, коли ми будемо впливати як на кворум, так і на більшість при прийнятті рішень. Друге. Вищу раду правосуддя повинен очолити суддя, обраний з'їздом суддів. Ніяких компромісів в цьому питанні бути не може. Нас там більшість повинна бути. І ніякі представники президента, прокурори чи науковці не мають права очолювати Вищу раду правосуддя. Я вважаю, що усі кандидати повинні висловити свою позицію з цього питання. Третє. Що стосується ДСА і іншого. Я вважаю, що останні зміни в законодавстві створили дисбаланс у системі розподілу повноважень між органами врядування і самоврядування. Тому потрібен нагальний перерозподіл і повернення до Ради суддів України тих повноважень, які влада у неї забрала, за те, що Рада суддів захищала непоступливо суддів. Це стосується і повноважень призначати голову ДСА. Це стосується, як я вважаю, обов'язкового погодження з Радою суддів України питання, які виникають при звільненні суддів. Я бачу, що час закінчується. Можливо, щось в питаннях відповім. Дякую.
Ну, питання я хотіла задати вам саме з приводу того, які повноваження Раді суддів ви бажали би, вважали за потрібне повернути, але ви на нього відповіли і так. Не можу не задати питання з огляду на те, що вчора в групах суддівських виникло питання з приводу мотиваційного листа вас і, до речі, іншого кандидата, який також знаходиться у цій четвірці. А саме судді почали обговорювати схожість мотиваційних листів двох кандидатів у склад Вищої ради правосуддя. Ну, зокрема, я обирала цитати з мотиваційних листів такі, що авторство безсумнівне, тому ті, які не повторюються у цих двох кандидатів разом. Але зацитую ту фразу, яка є повністю ідентичною. Зокрема, ми будуємо Україну майбутнього, правову, соціальну, справедливу, привабливу. Одним з найважливіших етапів на цьому шляху є формування незалежної судової гілки влади. Ну і далі там за текстом воно вже відрізняється. Скажіть, будь ласка, Сергій Юрійович, яким чином виникла ця фраза у вашому мотиваційному листі і коли вона вперше з'явилася? Тому що ми знаємо всі, що ви не вперше берете участь у подібних перегонах. Це питання дійсно вчора виникло з пропозиції в групі якихось інкогніто, і потім почалося обговоритись. Ну, я доволі швидко спробував припинити це, тому що це фраза і там інші такі ж, це з мого мотиваційного листа від 31 січня 2018 року на минулий з'їзд. Але ну, я бачив, що там дещо воно похоже, повністю, не повністю, то інше питання. Але ну, я вважаю, що якось якщо комусь подобаються мої думки щодо, то ну, я не бачу заперечень, якщо у мене є якісь однодумці і послідовники, яких я надихаю, скажімо так, ну, я тільки радий. Ну, я не вважаю, що це взагалі потрібно обговорювати. Я вчора відповів на це питання, і після цього в групі припинилось будь-яке обговорення. Дякую. Тобто ви посилаєтесь на те, що ця фраза вперше з'явилася у мотиваційному листі, ще на попередній склад, так, Вищої ради правосуддя. Я дійсно знайшла цей лист, роздрукувала його. Я його виклав вчора в групу, так, щоб не було жодних 30 питань. 30 січня 2018 року цей лист датований. 30 січня, так, 30 січня. Тому, щоб уникнути подальших цих питань, я думаю, що іншому кандидату ми також задамо подібне питання, коли дійде черга. Я поступаюся своє місце. Так, у мене працює, да, цей мікрофон, щоб ми швидше все це робили. Чи є запитання у журналістів? Ми зараз запитання до Чумака Сергія Юрійовича, а потім ще, можливо, запитання, бо я до залу не зверталася, до Харченка Микола Сергійовича. Так, значить, зараз спочатку ми слухаємо від кого запитання. Представляєтеся одразу? Ага, у нас багато запитань. Пане Сергію, до вас запитання як до досвідченого учасника подібних кадрових змагань. Ваше бачення, чому попередні з'їзди суддів не змогли впоратись з кадровим завданням щодо комплектації Вищої ради правосуддя? Як відомо, 14-й з'їзд суддів, 6, здається, членів обрав лише 4. Минулий цьогорічний суддівський форум виконав це завдання наполовину. І чи існує ризик, що і майбутній з'їзд суддів не заповнить повністю квоту, не призначить 4 членів Вищої ради правосуддя? Дякую. Дякую за запитання. Я спробую дуже швидко, що дійсно було 4 посади, обрали 2. Двох не обрали, у другому турі були визнані, наскільки я пам'ятаю, ніхто не обрав більшість, ніхто не набрав більшість з кандидатів у другому турі. Чому так сталося? Що стосується мене, у мене був дуже поважний конкурент, дуже сильний, з яким ми один одному завадили обратись. На жаль, він не балотується цього разу. Мені було б дуже з ним цікаво позмагатись знову і довести все ж таки в очному протистоянні, хто ж користується найбільшою повагою і у суддівської спільноти. На жаль, він не балотується. Це щодо мене. Щодо судді Гіріча, хочу сказати, він така скромна людина, можливо, сам не скаже, але скажу я. Чому не обрався Гірич? І другий суддя, ну, Чумаченко там була. Це питання
Я вже висвітлював і в певних публікаціях, і у виступах. Я скажу так. Перед другим туром на з'їзд завітали голови касаційних судів, які прийняли усі заходи, можливі і неможливі, для того, щоб неузгоджені ними судді, якими були обидва у другому турі, не попали у Вищу раду правосуддя. В результаті більше 20 бюлетенів було знищено. Точніше, не знищено, було пошкоджено. Отак просто перечеркнуті бюлетені були. І це зробили підконтрольні судді, наші колеги на з'їзді за вказівкою голів касаційних судів. Це правда, і всі, хто був на з'їзді, це знає. Дякую. Дякуємо за відповідь. І ще одне запитання, представтесь, будь ласка. В'ячеслав Хрипун, судово-юридична. Ну, власне, питання пов'язане з тим, що і було. Ну, от ви теж сьогодні казали про те, що не потрібно допускати до Вищої ради правосуддя кандидатів, які погоджені чи то з очільниками влади, чи то є підконтрольними ними, чи ще з якихось відносинах. А чи могли би ви, от, виходячи з цього складу, 22 претенденти, назвати, хто є зараз таким погодженим кандидатом від очільників судової влади у цей склад ВРП? Я не буду цього робити сьогодні, якщо виникне така, є вже певні прізвища, але я не буду цього робити сьогодні, не буду робити фальстарт. Попереду з'їзд, залишився тиждень, зачекайте. Якщо ви... Я дякую за запитання, пане Вячеславе. Якщо ви протягом хвилини зможете відповісти на питання Ростислава Кравця, бо ми вибиваємо з графіку, а нам треба, щоб всі кандидати мали можливість висловитись. Я дуже швидко на питання, яке теж мене дуже турбує, це питання щодо укрупнення і оптимізації судів. Я приведу приклад просто цієї реформи, що наробили ці реформатори на прикладі свого суду, який вже переведений і був Дніпропетровський, став третій. Дивіться, нас було 30 суддів в Дніпропетровському, перевели 21-го, 9 суддів залишилось в третьому. Навантаження збільшилось після цього. З 50-55 справ у мене до 150, в три рази. От вся ціна цієї реформи. Все. Дякуємо. І Чумак Сергій Юрійович не отримав запитання із залу, якщо є до нього запитання, до попереднього кандидата. І представтесь, будь ласка, і в нас одна хвилина на відповідь. Адвокат Михайлов, хочу задати вопрос. Ви ответили вже по поводу этой так называемой реформи, но не кажется ли вам, что проблема не только в неукомплектованности судейских кадров? Проблема гораздо крупнее и масштабнее. Это отсутствие других действенных способов защиты прав у людей. И люди вынуждены обращаться в суд, и в результате судебная система уже на протяжении многих лет работает с чрезвычайным напряжением. Как вы считаете, ваше мнение? Дякую за запитання. Це запитання до пана Чумака у вас було, так? Да. Бо у нас, просто коли виступав Харченко Микола Сергійович, з мого боку не було звернення до залу. Можливо, в когось є до нього запитання, щоб ми зберігали рівноправність всіх учасників. Немає запитань, так. Добре. 30 секунд, я швидко. Дивіться, яка ситуація. За останні 3 роки, за час проведення цієї реформи, звільнилось більше 3000 суддів. Біля 3000 суддів. Прийшли замість одиниці. Добір, який зараз проводиться, дай Боже, щоб навесні хтось прийшов. Десятки суддів не працюють. В десятках суддів по одному судді працює. Замість того, щоб заповнити вакансії, які є, в сільських судах, в районних судах, в районних у містах, беруть і просто укрупнюють суди, нівелюючи цю проблему, ніби її немає. А проблема є, і проблема створена реформою і реформаторами. Тобто суди просто позбавились суддів. Немає суддів, суди закриті. Відрядження починаються і таке інше. Тому вся проблема почалась, коли почалась ця реформа. Розумієте? Але навіть якщо таким чином судді і очистились, пішли певні, хто не захотів оцінювати, не забажав проходити, інші, які, можливо, статки скривали, можливо, якісь були проблеми у людей з доброчесністю, але за 3 роки можна було вже заповнити ці вакансії. І суди працювали з нормальним навантаженням. Справ фактично не збільшилось. Ну, у нас було нормальне навантаження. 50-70 справ за місяць. Тепер 200. 150-200. Розумієте? В 3 рази збільшилось. В 3 рази штучно. Штучно. Не за того, що люди почали більше звертатись, а й за того, що штучно зменшили кількість суддів. Дякую.
Угу. Дякуємо за відповідь. В мене, як у модератора, власне, було право кожному задати по питанню, але я зараз вже жертвую своїм запитанням, бо ми запізнюємося на 10 хвилин, і не всі встигнуть тоді розкрити свої програми і представити себе. Представляємо наступного кандидата. Так, останній в нашій четвірці кандидат – це Дмитрук Наталія Юрівна. До речі, в цій четвірці єдиний суддя першої інстанції, так? Так. Наталія Юрівна – суддя Голосіївського районного суду міста Києва з жовтня 2008 року. Тобто має суддівський стаж 10 років. Пройшла вже кваліфікаційне оцінювання за новою процедурою. І висуває свою кандидатуру у склад Вищої ради правосуддя, бо вважає, що головна мета її життя – побачити дійсно вільну, незалежну, демократичну та європейську Україну, щоб діти бажали жити та навчатись на своїй батьківщині. І також вона переконана, що в складі Вищої ради правосуддя має бути кілька суддів місцевих судів. Наталія Юрівна на засіданні Ради суддів України 7 грудня 2018 року розпочала свій виступ з того, що зацитувала висновок психологічної характеристики з кваліфікаційного оцінювання і, посилаючись на нього, вважає, що ці здібності, наведені у висновку психолога, допоможуть їй здійснювати гідно та з високим професійним рівнем обов'язки члена Вищої ради правосуддя. Будь ласка. Будь ласка, доброго дня всім. Ну, хочу зазначити, що мої бажання приймати участь у обранні на з'їзді членом Вищої ради правосуддя є свідомим, так і як стати суддею. Я з 2003 року працюю у системі, починала свою роботу з консультанта суду, а потім працювала помічником судді. І вже в 2008 році, як зазначено було, стала суддею Голосіївського районного суду міста Києва. Дійсно, я молода, амбітна, а тому вирішила також прийняти таку участь. І моїми пріоритетними напрямками, як судді першої інстанції, яка розуміє роботу з самого низу, і працюючи 10 років в кримінальній колегії, я стикалася з різними ситуаціями, то для мене безпека, незалежність, авторитет – це головні напрямки в діяльності як члена Вищої ради правосуддя. Будучи, якщо суддя буде себе відчувати незалежним, в безпеці, як у судді, так поза межами його, тоді і авторитет, тоді і буде відновлена довіра суспільства до суду, до судді взагалі. Що хочу ще зазначити, я так маю, мабуть, я розумію, що питання до мого колеги з приводу мотиваційного листа, це стосується початку мого мотиваційного листа. Хочу зазначити, ну, бо я те, що я не знаю про ці питання, які там виникали в ході груп якихось, я вперше сьогодні це чую. Можу сказати, що ну, не бачу нічого в тому, що я, в мене початок, який начебто схожий на початок якогось мотиваційного листа, який був попередньо поданий моїм колегою. Я, до речі, тоді не мала навіть наміру бути чи приймати участь у обранні членом Вищої ради правосуддя, тому така моя відповідь. Це мої думки. Мабуть, я думаю, у кожного з нас є. Кожен хоче побудувати таку країну, да? Незалежну, правову, тому не вбачаю навіть схожості такої прям ідентичної, як про це говориться. Ну і хочу сказати, що я досить відкрита на в разі обрання мене членом Вищої ради правосуддя, буду намагатись більш уважно і приділяти більше уваги з приводу притягнення суддів до дисциплінарних відповідальності, а також до тих осіб, які безпідставно порушують і щодо суддів певні подання, певні скарги. Тобто я вважаю, що
ті суб'єкти, які скаржаться і безпідставно, і необґрунтовано, також повинні притягатись до відповідальності. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, готова відповісти. Одне питання за своїм правом модератора цієї сесії. Скажіть, будь ласка, ви зазначили в мотиваційному листі, що весь свій професійний досвід та свої лідерські якості у разі обрання вас членом Вищої ради правосуддя спрямуєте на відновлення авторитету суду. Так. Ну, питання з двох частин. Перше, ви вважаєте, що цей авторитет є втраченим зараз? І друге, чи підтримує ваш рух у склад Вищої ради правосуддя ваш власний колектив? Тобто, чи обрані ви делегатом з'їзду? Я зрозуміла. Дякую. Ну, по-перше, мабуть, я думаю, що... Ну, як особисто для мене, то авторитет не втрачено. Так? Дещо, дійсно, мабуть... Інформація, яку ми маємо постійно, да, для мене авторитет, да, це критика, отака безпідставна критика судових рішень особами, які наділені владними повноваженнями. Ну, в мене принципова позиція, ми повинні реагувати на це відповідно. Ну, тому я вважаю, що в цьому полягає авторитет. Коли ми будемо реагувати, відповідно, члени Вищої ради правосуддя, як член Вищої ради правосуддя в разі мене обрання, то повинна бути відповідна критика от таких от випадів осіб, які наділені владними повноваженнями. Це моя думка. Друга частина питання щодо делегатства. Щодо, так, дійсно, у нас відбувалися, мене мій суд не делегував. Чому? Ну, голосування таємне, це в мене немає ніяких конфліктів з колегами. Я поважаю тих, хто був делегований на з'їзд. Чому? Ну, не знаю. Мені складно сказати. Це буде суб'єктивно, якщо я буду щось казати. Тому особисто я не можу щось тут вигадувати, я не знаю. Бо я ще раз наголошую на тому, що конфліктів будь-яких з колегами в мене не було, чому окремо кожен з них мене підтримує, скажімо так. Так, зрозуміла відповідь, дякую. Передаю слово. Я вам дякую за стислість відповідей, і у нас є тоді можливість задавати питання. Якщо дослідити декларації всіх кандидатів до Вищої ради правосуддя, тих 22 осіб, які продовжують брати участь у конкурсі, то, звісно, що ваша декларація виділяється, і преса про це писала, і зараз нічого нового я не скажу, але передаю питання від активістів. Ви задекларували там чималі грошові подарунки, можливо, цифри ви озвучите, там і 500 тисячі, і більше мільйона. Питання таке, це від батьків були подарунки? Так. Ага, це від батьків. І ще одне запитання. Ви написали в мотиваційному листі, що зможете зробити внесок у діяльність Вищої ради правосуддя, щоб ставлення людей до судів змінилося. Ну, очевидно, це натяк на те, що люди судам не довіряють. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, як судді, чого люди не вірять судам? Мабуть, бо ми закриті. Більше все ж таки, що... Але ж, розумієте, суд 10 років назад і зараз – це різні речі. Чому не довіряють? Ну, бо немає інформації, яка... про суд треба казати не лише негативні, висвітлювати питання, але й позитивні. Тому, мабуть, люди не довіряють. Але ж все ж таки, ті, хто приймав участь у засіданнях, ну, я думаю, що це буде інший трошки зріз в сторону все ж таки довіри судової влади, так? Пересічні громадяни, звісно ж, котрі не приймали участі, то, звісно, вони орієнтуються на інформацію, яка надходить з різних джерел, а ми, на жаль, знаємо, що іноді вона не відповідає тій дійсності. Тобто для мене це інформування... Тобто недовіра, на вашу думку, це результат схибленої інформації про діяльність судів? Скажімо так, відчасті. Угу. Так? Тобто... Частково так. Угу, дякую. Звісно, дії певних колег, вони також, мабуть, спіткнули людей ну, мати таку думку. Угу. Я можу лише казати за себе, що за 10 років я маю лише 7 скарг, жодної відкритої дисциплінарної справи. Я об'єктивно завжди вислуховувала кожну сторону. Тільки за себе я можу казати. Дякую. Чи є запитання у нас в залі до Наталії Юріївни Дмитрук?
І, будь ласка, представляйтесь. В'ячеслав Грипун, судова юридична газета. А власне, от ви представник Голосіївського районного суду міста Києва. Голосіївський районний суд міста Києва в столиці відомий не з дуже кращих речей. Так, ми пам'ятаємо вашу сагу з виборами голови суду, яка розтягнула, який було обрано тільки фактично під тиском ради суддів. Проблем зі визначенням слідчих суддів було кілька випадків там з хабарництвом та пияцтвом суддів, да, затриманням. Власне, Голосіївський суд в цьому плані є певним прикладом, як не повинно розвиватися суддівське самоврядування. От ваш, от ви як кандидат до Вищої ради правосуддя, от як можете прокоментувати таке становище? І ви, мабуть, знаєте, що такі ситуації в колективах суддів, вони не тільки, є ще в декількох суддів. Як вирішувати такі ситуації? Безумовно, я вважаю, що стосується колег, які дозволяють собі порушення правил, норм, етики, поведінки, ми маємо на увазі там теж пияцтво, про яке ви кажете. В цьому питанні беззаперечно потрібно притягувати до відповідальності, як то там адміністративно, якщо дивлячись, да, які обставини були, так і дисциплінарно. Це беззаперечно. Ми судді, ми на публіці, нас всі бачать. Ми повинні відповідати цьому високому статусу. Щодо подій з приводу зборів, да, які затягнулися в нашому суді, я можу сказати одне, що я не була, скажімо, колі тих учасників, які, так би мовити, саботували чи не приходили на збори суддів. Я приходила завжди, навіть враховуючи, що я перебуваю ще в декретній відпустці, я знаходила час і приходила на збори. Чому так відбувалося? Але ж все ж таки нарешті ми обрали голову суду, і всі інші питання, вони також вже на сьогоднішній день вони закриті. А в чому причина такого явища? Причина? Складно сказати. Колектив розділився, хтось підтримував, не було кандидата єдиного. Як я знаю, особисто задаючи питання колегам, чому ви не приходите, то я вам можу просто сказати. Мені відповідь була така, що колектив не готовий. На питання до чого? Не готовий. Все, що я можу вам сказати, це те пряма мова вам дослівно вам сказала. Я задавала питання колегам, чому не з'являєтесь на судові, на збори суддів. Та? Тобто так. Дякую. Чи є у нас в залі ще запитання, бо ми вже запізнюємось на 12 хвилин по нашому регламенту. Так, добре. Тоді ми цю групу кандидатів дякую. Відпускаємо і будемо знайомитися з другою групою кандидатів. Вам дякуємо. Жук Андрій Володимирович зараз представить наступну групу кандидатів. Доброго дня, колеги. Давайте, можливо, ми трошки змінимо. Я буду з місця тоді, щоб, можливо, скорше в нас відбувалася комунікація. Запрошую тоді на сцену Євгена Борисовича Пузиревського, Олександра Васильовича Ткаченко, Світлану Богданівну Шелест, Наталію Степанівну Краснощокову і Ларису Броніславівну Іванову. Моя частинка з'явилася кандидатів вся, тому давайте, щоб не відкладати, як то кажуть, в довгий ящик, починаємо з самого початку. Першого хотів би представити вам Євгена Борисовича Пузиревського, який має досить довгу суддівську кар'єру. Здобув вищу юридичну освіту в Вищій слідчій школі МВС Союзу Радянських Соціалістичних Республік за спеціальністю правознавства, кваліфікація юрист. Почав свою трудову діяльність суддею військового суду Донецького гарнізону в лютому 95-го року. Протягом свого трудового шляху працював на посадах судді військового суду Луганського гарнізону, який очолював, судді військового місцевого суду Харківського гарнізону, також головою якого був із жовтня 2010 по листопад 2017 року, був суддею Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ, з якого і пішов у відставку.
має другий кваліфікаційний клас судді, викладав в Луганській академії внутрішніх справ імені Десятиріччя Незалежності України і в Національній академії прокуратури України, якщо я не помиляюся. Також з травня 2011 року кандидат юридичних наук і за час роботи у військовій юстиції, у військових судах був нагороджений медаллю за 10 років бездоганної служби та деякими відзнаками Міністерства оборони України. Що стосується тієї фрази витягу з мотиваційного листа, який мені впав в око, то хочу звернути увагу на наступну фразу: формування доброчесного та високопрофесійного корпусу суддів, відновлення довіри та авторитету до високого звання судді, щоб у будь-якому громадському місці та в присутності людей будь-якої професії та соціального статусу він міг змог з гордістю сказати, що працював суддею. Я думаю, як і всі ми. І це якраз є тим, тією мотивацією, заради якої Євген Борисович іде, балотуються в члени Вищої ради правосуддя. Євген Борисович, будь ласка, вам слово. Маєте час, щоб представити себе більш детально. Дякую. Добрий день, шановні колеги. Добрий день, представники засобів масової інформації, всі, хто нас дивиться і слухає. Ну, коротко про мене вже сказали. Що можу я додати до цього? Ну, яка мотивація, яка спонукала мене подати документи до складу Вищої ради правосуддя? Ну, це дискредитація, яка склалася судовою владою. Мотиваційний лист мій вже зачитували, там сказано з цього приводу. Коли в 95-му році мене перше обрали суди військового суду, то відношення до суддів було більш-менш сприятним, з моєї точки зору. Ми йшли в Європу, я теж сподівався, що відношення буде ще краще, таким як гідним в Європі, в Сполучених Штатах Америки, але все сталося навпаки. Зараз, як ми бачимо, да, до цього причетні, як то кажуть, окремі представники суддівського корпусу, які своїм негативною поведінкою, своїми, м'яко кажучи, сумнівними рішеннями привели до такого відношення до суддівської влади. Але в більшій мірі, з моєї точки зору, все ж до цього причетні це окремі представники влади, політичних сил, преси, які всю цю недовіру до судової влади підняли звели якийсь ранг абсолюту, вимагаючи вплинути на залежність суддівського корпусу. Яким чином йде на суддівську владу, відбувається тиск, ви все добре знаєте, я не буду в цьому повторюватися. Значить, ну, окремих представників представників влади склалася така ситуація, з моєї точки зору, що у всіх негараздах винуваті судді. Все, що не зробилось, економіка не працює, інвестицій нема в країну і так далі, винуваті судді. Це дуже удобна і вигідна позиція. Але ви ж розумієте, що судді, ну, вони приїхали в Україну з другої планети. Судді – це частина нашого суспільства. Тому яке суспільство, таке і судді. І я вважаю, що судді – це не сама погана частина суспільства. Це, я б навіть сказав, золотий фонд країни. Тому що людина, яка пройшла такий відбір, стільки перевірок, антикорупційних, спеціальних перевірок, перевірок, вона не може бути тільки в силу свого призначення, вона ж повинна користуватися повагою в суспільстві. Тільки з цього приводу вона, ну, ще раз, повинна користуватися повагою суспільства. І її рішення підлягають безумовному виконанню. Значить, ситуація в країні, на мій погляд, також склалася, можна виправити тільки шляхом суддівського самоврядування і зусиллями тільки самих суддів. Тому для забезпечення незалежності суддівського корпусу, а також попередження незаконного втручання в діяльність кожного судді, невідкладного реагування на ці втручання в діяльність суддів, ініціювання притягнення винуватих осіб, які втручаються в діяльність суддів, а також до відповідальності, передбаченої законом, та поновлення порушених прав суддів, для цього я і подав свої документи до Вищої ради правосуддя. Проблеми суддів я знаю, теж думаю, що ви їх теж прекрасно знаєте, повторюватись не буду. Ви знаєте, якщо політики йдуть на якісь вибори, то обіцянок йде багато. Я не хочу робити пустих обіцянок, єдине можу що сказати, що буду працювати чесно і сумлінно, захищаючи права суддів.
В будь-який час, я вважаю, дня і ночі, будь-який суддя може до мене звернутися, я його прийму, вислухаю, зроблю все, що від мене залежить, щоб захистити його права. Також я хочу, щоб Вища рада правосуддя була не каральним органом суддів, надсуддів, а тим органом, який їх захищає. Також я хотів звернути увагу на три проблеми. Я їх в п'ятницю озвучив на Вищій раді, на Раді суддів України. Це, ну, перше, це нерівність у грошовому утриманні суддів. Сьогодні це казали, це, я думаю, головне. Да, після вирішення це, ну, в корні неправильно, коли одні й те ж судді і в одному ж судді виконують одну роботу з однією якістю, а отримують різне грошове утримання. Незрозуміло, законодавець, коли приймав ці закони, як він думав їх виконувати, і ви бачите, до чого це привело. Але в даний час, як ви знаєте, Конституційний суд України прийняв з цього приводу рішення, будемо сподіватися, що ця проблема буде вирішена. Ну, другим питанням я... У нас 15 секунд. Да, ну, я тоді їх більш назву. Це немає наступальності УРП в питаннях, коли судді звертаються до УРП, що є втручання в їх діяльність, але є звернення в УРП до Генеральної прокуратури, МВС і так далі, але нема, щоб когось наказали, когось притягнули до відповідальності, щоб нікого не помадно було, як то далі звертатися, втручатися в діяльність суддів. Коротко, да. І третє, це право законодавчої ініціативи. Я все ж вважаю, що чи Вища рада правосуддя, чи Верховний суд мають право це бути, щоб не звертатися таких органів, які можуть так, і мають таке право. Це затримує процес, і оперативно вирішують ці питання. Ну, основне, це закон Савченка, я теж казав в п'ятницю, що коли його прийняли, не зрозуміло для кого і для чого, а відміняли, що багато злочинців вийшли на волю і скоїли нові злочини. Все. Дякуємо. У нас регламент. Дякуємо. Чи є у вас питання? Одне маленьке запитання, таке, як Валерія ставила попереднім кандидатам. Ви в 2017 році пішли в відставку. Що вас спонукало піти в відставку, а не продовжити працювати на посаді? Ну, так сталося, що в 2010 році я пішов в систему військових судів, коли їх ліквідували в країні. Я вважаю, неправильно, це по-перше. А в 2017 році ви теж знаєте, що реформа пройшла, ліквідували Вищий спеціалізований суд України з розвитку цивільних і кримінальних справ, як і всі вищі суди, Верховний суд України. Я працював, ну, до 30 листопада ВРП мене звільнила. 15 грудня 2017 року суд перестав працювати. Хоча до цього часу судді не призначені, багато суддів не призначені, нові суди. Оце зрозумілість. З судьбою подальшою, вона привела до цього питання. І я бачу ще, що так воно і далі продовжується, ви ж ще раз бачите. Більше року судді не працюють, нікуди не переведені, отримують посадовий оклад, тобто не можуть отримати повністю довічне просто грошове утримання судді, і в той же час вони не працюють, не приносять державі ніякої користі. Дякуємо. Чи є у присутніх запитання до Пузиревського Євгена Борисовича, кандидата у члени ВРП Вищої ради правосуддя? Якщо немає, тоді у мене є запитання. Ви сказали, що Вища рада правосуддя не повинна бути каральним органом, а повинна захищати суддів. А хто тоді повинен бути каральним і притягати їх до відповідальності? Чи у вас є якийсь інший шлях роботи з об'єктивністю прийняття рішень і порушеннями, які іноді трапляються і в суддівському середовищі? Дякую за запитання. Ні, це трошечки не так. Все ж таки, скарги на дії суддів розглядає Вища рада правосуддя, вона повинна бути об'єктивна, але все ж повинна діяти презумпція невинуватості не тільки для усіх людей, а й для суддів. А зараз мені так здається, я не можу судити, як то кажуть, ізнутрі роботу Вищої ради правосуддя, тому що, ну, трішечки оцінювати не так просто, так сказати, її роботу. А ще раз кажу, що Вища рада правосуддя повинна в першу чергу захищати суддів, і принцип конституційний презумпції невинуватості, він повинен розповсюджуватися і на суддів.
Дякую. Сентенція, що судді не з Марсу, а частина суспільства, це свого часу, я нагадаю, Хатія Деканаїдзе сказала про поліцейських, що вони не з Марсу, а частина суспільства, але на відміну від усього суспільства, судді наділені владою приймати рішення від імені держави. Ну, тобто від суспільства, але з трішечки більшими повноваженнями. Ні, в якому разі, навпаки, це так і є. Суспільство відображається якраз у представниками влади, і тут з цим нема чого сперечатися. От. Але різниця все ж таки є у повноваженнях. Добре, тоді ми переходимо до... Ми вам дякуємо і переходимо до представлення наступного кандидата. Дякуємо, Євген Борисович. Дякую, Анно. Наступним кандидатом до складу Вищої ради правосуддя в нас є Олександр Васильович Ткаченко. Також суддя з великим стажем, здобув юридичну освіту в Харківському юридичному інституті за спеціальністю правознавство, кваліфікація юрист. Трудову діяльність почав ще в далекому 87-му році на посаді стажера судді Первомайського районного суду Миколаївської області. В подальшому був призначений на посаду, в 88-му році був призначений суддею Заводського районного суду міста Миколаєва, де працював до 92-го року, і з 92-го року є суддею Господарського суду Миколаївської області. Ні в чому не помилився, сподіваюся. З приводу мотивації, яка спонукала його подати документи для обрання до складу Вищої ради правосуддя, він зазначив, що судді місцевих судів повинні складати більшість у Вищій раді правосуддя, щоб мати там реальну владу для можливості захисту своєї незалежності та для встановлення реальної, а не декларативної рівності суддів всіх інстанцій. А також зазначив, що при дисциплінарних провадженнях повинно бути забезпечено додержання щодо суддів принципів справедливого правосуддя в тій мірі, в якій це вимагається від самих суддів. Можливо, це якраз і відповідь на те запитання, яке Анна попередньому кандидату ставила, але Олександр Васильович, будь ласка, маєте 5 хвилин, щоб представити свою позицію і себе. Ну, ідучи на зустріч побажанням організаторам нашої зустрічі, я хочу звернутися до тих людей, які нас зараз дивляться. Я скажу таку річ, як, напевно, будуть люди сміятися, але я скажу, що суддя – це найкращий друг людини. А особливо, якщо ваш спір стосується спору з державою, це ваш останній найкращий друг в цьому спорі. Тому що якщо ви праві, уявіть себе, ну ви ж зрозумійте про суддів. Це ми не брали ж нас із когось найгірших по країні і не ставили ж суддями, так? Це такі ж люди, як і ви. І от уявіть собі, якщо ви суддя, і до вас звернувся якась людина з позовом про стягнення пенсії там, чи зарплати, а на іншому боці це, наприклад, якийсь державний орган. І скажіть, від кого більше, хто може вплинути більше на вашу незалежність? Чи ця людина, чи цей державний орган? А особливо, коли ця справа стосується тисячі людей, якщо це аналогічна справа. Тому менше вірте тим, хто розповідає про суддів таке. Щодо багатства суддів такого, як виявилось, ви можете звернутися, подивитись, хто прізвище будь-якого судді в вашому районі. Подивитися декларацію і там побачити, що ж належить цьому судді. І всі ці розповіді про нескінчені багатства суддів, ви побачите, що це, м'яко кажучи, неправда. І відразу хочу звернутися до тих, хто розповідає про величезні ці багатства, так? До інших наших колег з інших гілок влади. Я розумію, що зараз почнеться відбуватися політична боротьба, і щось не сказати, і дуже тяжко вести цю боротьбу, не сказався якесь добре слово про судову владу. Тому, якщо дивлячись на обличчя, на здивовані обличчя деяких представників влади, які розповідають про заробітну плату, я просто хочу їм повідомити, можливо, вони пропускали якусь сесію, але ж вони самі прийняли такі закони. І якщо вже так кортить розповідати про зарплату судді, то тоді вже треба розповідати, кому і яким суддям ви скільки платите. Тепер щодо реформи. Є багато в реформі того, що мені сподобалось. Да? Я бачу багато реформ, починаючи з радянських, перших радянських реформ судової влади. Але, прочитавши закон, я побачив, я узнав, що я всі 30 років я був некомпетентний і доброчесний. І стану таким тільки після того, як через декілька років Вища кваліфкомісія мені наділить такими якостями. Тому, і ще, крім того, ще й позбавили мене за це зарплати частини.
Зрозуміло, що мені це не сподобалось. Я почав боротися проти цього. Перше, що почав звертатися до кожного з'їзду моє звернення, яке мої пропозиції, які розглядались певним чином на з'їзді, враховувались ті чи інші. Але я бачу, що це ніякого немає, результату немає ніякого. Тому я вирішив, я вже другий раз, до речі, намагаюся стати членом Вищої ради юстиції. Ну, про перше ми зараз не будемо казати. Ось що я хочу зробити? По-перше, ну, що в цьому законі? Ще немає жодної демократичної країни, щоб в якій би судді підлягали масової дискримінації. І при цьому всі розповідають, що є дискримінація, як буде це якась непогода, дощ на вулиці. І ніхто нічого не робить, в тому числі і вищі органи судові. А дискримінація – це ж не просто про якесь правопорушення. Ця дискримінація пов'язана з втручанням в інші права суддів, наприклад. А це, по-перше, це право володіння майном, що стосується зарплати. А втручання в право володіння майном – це завдання шкоди. І якщо підраховувати навіть приблизно, завдання шкоди внаслідок цієї дискримінації вже призвело до завдання шкоди в розмірі декількох мільйонів гривень. Хто ж за це повинен відповідати, за дискримінацію? Якщо це правопорушення, правопорушення є суб'єкт, а суб'єкт є відповідальність. Хто буде відповідати за дискримінацію, за завдання шкоди судової влади в декілька мільйонів гривень? Ну, це один із видів, це ж не всі форми дискримінації, які були запроваджені цією реформою. Ще одна дискримінація, яка, щоправда, продовжується вже 30 років, продовжується. Це дискримінація за рівнем інстанції, в якій працює суддя. І наразі, якщо до цього часу ця дискримінація прикривалась певним чином, ще соромилась влада відкрито переходити до цього, то наразі ця дискримінація, взагалі, то ця влада перейшла до відкритої форми цієї дискримінації. І всі європейські наші колеги кажуть, що зарплата судді, в тому числі ВРП і вищу, повинна бути адекватною. Вона називається адекватною. 10 секунд. Да. Але жодна розумна людина не називе адекватною зарплату, яка різниця в десятки разів. Все у мене. Я одну ремарку хочу зазначити. На рахунок того, що дійсно частина, там, мабуть, всі судді були незадоволені кваліфікаційним оцінюванням, яке проводилося. І це дійсно дуже складне випробування було для тих, хто його проходив. Але незалежно від професійності, доброчесності, яка, безумовно, в багатьох суддів є, і тут ніхто з цим не сперечається, давайте не забувати, що склалася в країні така ситуація, коли якби нічого не змінювали в судовій системі, то відбулася би народна люстрація, і цієї б системи на сьогодні не було, а можливо б не всі вже були і живими. Я говорю ті реальні речі, які були сформовані, по суті, вибухонебезпечною ситуацією в країні. І чому опинилась судова влада під ударом? Тому що давайте не забувати, що під час Майдану були певні рішення, які формували це напруження, і його потрібно було знімати. І тому те, що кваліфоцінювання проходили в тому числі і судді доброчесні, і в тому числі професійні, це ну, не елемент приниження. Це елемент діалогу з суспільством для того, щоб цю довіру відновити. Чи є запитання у вас? Ні, немає. Чи є запитання в залі до Олександра Васильовича Ткаченка? Ну, я потім би хотів би відповісти на ваш коментар. Ольга Кирієнко, юридична практика. Пане Олександре, питання наступне. В вашому прагненні балотуватись до складу Вищої ради правосуддя, яке місце займає фінансова мотивація, більш ніж гідна заробітна плата члена Вищої ради правосуддя, яка наближена до суддівської винагороди судді Верховного суду. Дякую. Добре. Ну, зараз ми всі знаємо про рішення Конституційного суду. Да? Всі знають, яке вказано, що винагороду, яка відповідає Конституції, у нас є 15 мінімальних заробітних плат у судді. Да? Але там в цьому ж законі наступна частина попереднього закону є, далі вказано коефіцієнт, який застосовується до заробітної плати вищих суддів, апеляційного, верховного і, відповідно, зарплати ВРП, ВККС в тому числі. Так? І там коефіцієнт цей 1,3.
Так от, у відповідь на ваше питання, я пропоную пойти далі рішення Конституційного суду, внести зміни до нашої статті 135, яка регулює винагороду, повернути її до попередньої редакції, в якої судді місцевого суду призначені заробітну плату 15 мінімальних заробітних плат, судді Верховного суду з коефіцієнтом 1,3, тобто 20 мінімальних зарплат, а судді Вищої ради правосуддя 1,5 до судді Верховного суду. І це дозволить зекономити в бюджеті які кошти. Це дозволить створити навіть іще один такий Верховний суд, який зараз створено. Дякуємо за відповідь. Є ще питання? Так, ми пришвидшуємось, тому що у нас ліміт часу. Я вроблю так само вашого питання. Скажіть, будь ласка, вам не кажеться, що вот этой вот судебной реформе предшествовала така масштабна дискредитация судебной системы, и вот это вот мнение о том, что уровень недоверия к судебной системе очень высок, это мнение навязанное и, по сути, является фиктивным. Ну, одним словом, саме так. Певна доля, велика доля цього є, але, на жаль, немає часу. Я би розповів, яким чином влада обґрунтовувала проведення цього оцінювання всіх суддів перед нашими європейськими колегами. Яким чином вона це обґрунтовувала? На жаль, немає часу. А щодо цього коментаря, що, ну, добре, можливо було б погодитись, що всі ми повинні пройти оцінювання. Ладно, вже всі судді погодились, всі навіть пройшли, так. Але навіщо ж було користатися цим і ще й робити, забирати у людей зарплату? Навіщо це було робити? Це вже наступне питання. Я говорю про причини, чому було введена ця і реформа, і кваліфоцінювання, тому що була криза. Така криза довіри, що або би знесли всі суди, або треба було щось робити. А як цим скористалися люди, які прийшли до влади, це інша тема. Добре, а яким чином, в який відсоток цієї кризи? Хто, де цей вимірник, який встановив, що криза? Ви пам'ятаєте серію люстрацій у сміттєвих бачках, яка фізична, груба, яка порушує закон, яка неприпустима. Але вона була, це треба було зупиняти. Ну, розуміло, але це окремі випадки. Повинен бути якийсь об'єктивний... Ми говоримо про те, що були причини, а те, як це реалізовано і хто чим скористався, коли прийшов до влади, це інше питання, яке, звичайно, що нашого марафону не стосується. Але це не був акт приниження суддів, я до цього говорю. Це не для того, щоб образити тих, хто були професіоналами. Не для того. Якщо б сказали, що... Де б хто не працював, якщо б йому сказали, що ти некваліфікований і недоброчесний, як би будь-яка людина, як вона на це відреагувала, скажіть? Ну, ваша позиція зрозуміла, дякую. Ми переходимо до наступного кандидата. Дякуємо, Олександр Васильович. Наступний кандидат Світлана Богданівна Шелест. Також суддя, яка має досить тривалий суддівський стаж. Освіту свою юридичну здобула в Прикарпатському університеті імені Василя Стефаника за спеціальністю правознавство, кваліфікація юрист. Трудову діяльність почала в вересні 1999 року на посаді судді арбітражного суду Івано-Франківської області, який з червня 2000-го було перетворено в господарський суд Івано-Франківської області. З жовтня 2008 по грудень 2010 року працювала суддею окружного адміністративного суду міста Києва і з грудня 2010 року є суддею Київського апеляційного адміністративного суду. Навіть був період, коли з лютого 2018 року була заступником голови цього суду. І вже в жовтні 2018 року в зв'язку з реорганізацією була переведена на посаду судді 6-го апеляційного адміністративного суду, де також обіймала посаду заступника голови суду протягом жовтня-листопада 2018 року. В 2010 році нагороджена грамотою Ради суддів адміністративних судів, є викладачем Національної школи суддів і в своїй мотивації, в своєму мотиваційному листі Світлана Богданівна зазначила, що для неї важливо, щоб Вища рада правосуддя зайняла принципову позицію в питаннях, пов'язаних із усуненням протиправного впливу на суд, у питаннях захисту безпеки судді, обмеження сфери впливу в приватне життя судді та членів його сім'ї. Вища рада правосуддя повинна зайняти проактивну позицію, тобто не лише розглядати скарги, але й публічно висловлювати свою позицію, звертатись до правоохоронних органів, організовувати комунікацію із органами влади від імені суддівського корпусу. Світлана Богданівна, прошу, ваші 5 хвилин. Дякую.
Ви знаєте, можна вельми ефектно висловлювати свою позицію лозунгами, зазвичай це справляє враження, але я хочу наголосити, що ми, судді, зазвичай звикли слухати, вивчати, аналізувати і приймати рішення письмово. Тому досвіду публічних виступів у нас не так, на жаль, багато. Я свідома того, що у Вищій раді правосуддя треба не виступати, а працювати. І, власне, в мене є свої позиції і бачення на цей предмет. Я хочу сказати і повторити, можливо, що я свідома того, що на наших очах створюється якісно новий суд. В мене такий оптимістичний настрій саме тому, що наш суд, я в тому числі один із перших, пройшов кваліфікаційне оцінювання ще 2 роки тому, і якісний новий суд для мене – це впровадження нових практик, європейських стандартів, це застосування практики Європейського суду, Верховного суду. Це все те, що, власне, сприяє відновленню довіри до судочинства. І не тільки. Я вважаю, що якісно новий суд – це організація роботи суду, задля того, щоб суд був і служив в першу чергу суспільству. Це впровадження нових технологій, автоматизована система. Я говорю так, тому що наш суд є пілотним судом у питаннях запровадження електронного суду. І мені все це додає неабиякого оптимізму. Я свідома того, що недостатньо сьогодні судді працювати справедливо, професійно і злагоджено. Тому що я розумію, що незалежний суд не всіх влаштовує. Але що би я хотіла донести до суспільства? Що в державі інституційно немає іншого органу, окрім суду, рішення якого є кінцевим у питаннях відновлення суспільного порядку, який заснований на праві. І це, коли зрозуміють всі, то зрозуміють, що, власне, незалежність – це, в першу чергу, привілей суспільства. Я вважаю, що Вища рада правосуддя, маючи широкий спектр повноважень, починаючи від кадрових питань, закінчуючи таким важливим інститутом, як дисциплінарний інститут, беручи до уваги такі важливі інституції, як формування консультативних, правових, обов'язкових до розгляду висновків, до розгляду, я маю на увазі, суб'єктами законодавчої ініціативи, які можуть впливати на процеси організації роботи суду, на процеси кадрового забезпечення суду, на процеси унормування тих норм, які сьогодні дозволяють чинити цей тиск на суд, я вважаю, Вища рада правосуддя повинна використати ці важелі. Що можу зробити я і хотіла би запропонувати я, якщо розгалузити дуже коротко, звичайно, саме ці повноваження і саме ці інституції? Якщо взяти інститут дисциплінарної відповідальності, він є однозначно важливим через те, що ми повинні розуміти, що через цей інститут судова влада звітує перед суспільством. Це однозначно. Він не повинен бути направлений, звісно, на тиск на суд, але він повинен ефективно сприяти якості правосуддя. Для мене я розумію для себе цей інститут таким чином, що повинен дотримуватися здоровий баланс між інтересами громадян, які звертаються до Вищої ради правосуддя, і інтересами чи безпекою, чи захистом суддів. І в цьому я бачу теж певні шляхи вирішення. Я аналізувала дисциплінарну практику Вищої ради правосуддя, коли готувалася, власне, і зробила висновки, що йде тенденція до збільшення дисциплінарних скарг. Наприклад, у 2018 році дисциплінарні палати розглянули 12 тисяч скарг, у порівнянні з 2017 роком це 7,5 тисяч скарг. Я вважаю, що задля того, щоб інститут дисциплінарної відповідальності працював ефективно,
не як засіб тиску на суд, але повторюю, як засіб відновлення чи звітування суддів. Я вважаю, що потрібно уніфікувати і проаналізувати дисциплінарну практику. По-перше, більшість скарг можна не допускати, саме якщо Вища рада правосуддя напрацює уніфіковані підходи, які оприлюднить на основі практики повернення і практики відмови у відкритті дисциплінарного провадження. Я могла би говорити, тому що в мене бачень є багато, але роботу Вищої ради правосуддя я розумію як злагоджену роботу власне людей, які переслідують одну мету, одну ціль і є командою. Ще хотіла би сказати, що я вмотивована своїм колективом, який довірив мені цю місію. В мене є певний досвід, певні бачення, які я готова донести. Дякую. Дякую. Чи є запитання у вас? Я думаю, краще дамо залу поставити. Так, давайте дійсно дамо залу запитання. І представляйтесь, бо у нас до трансляції підключаються нові і нові глядачі, щоб вони знали, хто задає питання. Судова юридична газета, В'ячеслав Хрипун. В 2016 році ви проходили кваліфоцінювання вдало. Але тоді, наскільки я пам'ятаю цю історію, у певних ЗМІ та громадськості виникло питання щодо квартири вашої в центрі міста. Так, і тоді нібито подавалася інформація так, що під час кваліфкомісія не задавала питання по цій квартирі. То можете пояснити, власне, з походженням майна та, власне? Так, дякую. Дякую за запитання. Я готова до цього запитання і готова була не зараз і не після неприємного для мене сюжету. Я готова, власне, тому, що в мене були документи, первинні документи, це банківські документи, які підтверджували інвестицію в цю квартиру мого батька. Тобто я надала до суддівського досьє, долучила ці документи з тим, щоб виключити будь-які сумніви в моїй недоброчесності, будь-які корупційні ризики. І в рамках процедури кваліфікаційного оцінювання ці документи були предметом ретельної перевірки. Але скажу більше, після неприємного сюжету для мене я надала такі документи і до антикорупційного правоохоронного органу. Зробила це свідомо з тим, щоб усунути будь-які питання щодо своєї доброчесності і питання до можливих корупційних ризиків. Я більше того вважаю, що добропорядному чи доброчесному судді не потрібно нічого вигадувати. Якщо є документи, які це підтверджують, немає і не повинно бути жодних питань. Дякую. Дякую за відповідь. Чи є в залі ще запитання? Будь ласка. Пані Світлано, ваш суд потрапив в хвилю реорганізації, яка вже відбулася в більшості апеляційних інстанцій України. Скажіть, будь ласка, от ваш погляд на внутрішню кухню, чи потрібна була така трансформація? І як, на ваш погляд, має вирішуватися доля суддів? Ми знаємо не поодинокі приклади, коли в результаті такої трансформації суддівські кар'єри багатьох суддів, ну, не знаю, в підвищеному статусі, тобто вони не переведені до нових інстанцій. І от, можливо, ви скажете, яка в цьому процесі має бути роль Вищої ради правосуддя? Дякую. Дякую за запитання. У нас справді до новоствореного суду не потрапили усі судді, і я вважаю, що Вища рада правосуддя в такому випадку мала би прийняти вмотивоване рішення, однозначно зазначивши підстави для такого. Але ми всі сповнені надії, що це питання чи, можливо, непорозуміння. В більшості випадків 99% суддів у нас, ті, які пройшли кваліфікаційне оцінювання, переведені до новоствореного суду. Ті, які не пройшли кваліфікаційне оцінювання, ми очікуємо, що вони будуть найближчим часом у наших лавах. Для цього є всі підстави. Вони успішно пройшли, але етапи, на жаль,
затягнуті в часі, і це суб'єктивно не від них залежить. Але я пишаюся тим, що наш суд разом з апаратом працює як злагоджена команда. Ми справді вмотивовані цими змінами. Ми розуміємо, що довіра на якомусь етапі до судової влади зруйнована, і робимо все для того, щоб цю довіру відновити своєю працею. І, знаєте, для мене, як для судді, розуміння, власне, відновлення довіри лежить ще через призму того, що я дуже часто практикую роз'яснювати своє рішення, яке я ухвалюю, навіть якщо воно не популярне. Я переконана, я маю на увазі після його проголошення, я переконана, що це дає позитивні результати в силу того, що виконується завдання судочинства. Завдання судочинства – це відновлення порушеного права, це не обов'язково задоволення позову. В позові може бути відмовлене, але якщо припинено правопорушення, завдання досягнуто. Власне, ми у нас час. У нас час. Я вам дякую за відповідь. Чи є в нас ще в залі запитання? Якщо немає, я коротесеньке на одну хвилинку. Про сюжет сказали, я можу сказати, що в Гуглі там вже не тільки сюжет, там є різні журналістські роботи з приводу вашої квартири, там різних нюансів. Скажіть, будь ласка, ну, щодо багатьох суддів є і журналістські розслідування, да, і ці речі, і сюжети, які, ну, безумовно, хочете ви чи ні, але ведуть до певних репутаційних втрат чи ризиків. Скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, повинен реагувати суддя і як ви збираєтесь реагувати для відновлення довіри? Дякую за запитання. Ви знаєте, я вважаю, що доброчесному судді захисників не потрібно. Я, безумовно, для мене неприємний був цей сюжет, але я поважала за правильне спростувати ці обставини у спосіб, саме встановлений законом. А саме, подала до антикорупційного правоохоронного органу НАБУ документи і банківські, в першу чергу, які підтверджують цю інвестицію. Я вважаю, що не можна вішати на суддю ярлики лише за критерієм наявності у нього майна, якщо він може пояснити джерела походження такого майна. Втім, дві секунди, я хочу сказати ще одне, що ми повинні розуміти, що не у всіх, я зараз не про себе говорю, але не у всіх людей, в тому числі суддів, суб'єктів декларування, скажу так, є, чи збереглися документи, які підтверджують джерела походження цього майна. Тут треба теж виважено і збалансовано до цих речей підходити. Чому? Тому що у нас не було раніше обов'язку зберігати видатки на те чи інше майно чи документи. Я зберегла лише в силу того, що так сталося. І от я їх зберегла, ці банківські документи. Але у багатьох їх нема. Треба розуміти якісь і об'єктивні речі. Наприклад, якщо майно придбавалося за цінами по залишковій вартості БТІ, поза як ціна була іншою. Сказати, що суддя ухилявся від сплати податків – ні. Тому що ці угоди не є об'єктами оподаткування. Дякую, це вже, ну, таким це вже, чином. Це глибока дуже тема. Я готова про неї багато говорити. Ну, нашим глядачам хочу сказати щодо змін у громадянському суспільстві, як ми з вами еволюціонуємо. От таку розмову уявити собі 6 років чи 7 років тому, в принципі, неможливо. Отак, що вся країна може бачити, як судді відповідають на досить гострі і часто неприємні запитання. Але от, будь ласка, ви можете все це бачити. Ми дякуємо вам і переходимо до представлення іншого кандидата до Вищої ради правосуддя. Наступним кандидатом нашим є Наталія Степанівна Краснощокова. Також здобула свою освіту в Харківському юридичному інституті. В нас сьогодні Харківський юридичний інститут лідирує. За спеціальністю правознавство, кваліфікація юрист. Трудову діяльність почала в серпні 1987 року на посаді стажера судді Петровського районного суду міста Донецька. Згодом була призначена на посаду судді Петровського районного суду міста Донецька. З березня 1998 року працювала на посаді судді Донецького обласного суду, який згодом було перейменовано, реорганізовано в апеляційний суд Донецької області. І з вересня 2018 року вже є суддею Донецького апеляційного суду, який було утворено внаслідок реорганізації. Крім того, з листопада 11 по квітень 2015 року була заступником голови апеляційного суду Донецької області. Має перший кваліфікаційний клас судді, і в своїй мотивації
вказала, що, на її думку, злагоджена та успішна діяльність Вищої ради правосуддя є надзвичайно важливою в процесі реформування та подальшого стабільного функціонування судової влади задля забезпечення суддівської незалежності. Наталія Степанівна, будь ласка, ваші 5 хвилин. Дякую. Доброго дня всім. Дякую за моє представлення. Перш за все, я хочу сказати про те, що я є великою оптимісткою. Я вірю в майбутнє нашої країни і я вірю в майбутнє нашої судової системи. Я бачу навкруги себе, особливо, наприклад, в нашому Донецькому апеляційному суді, суддів, працівників апарату, навіть працівників апарату дуже багато, які переїхали з Донецька разом з судом, працюють активно, самовіддано. І саме це мене надихає на те, що я прекрасно розумію, що все буде чудово з нашою судовою системою. Як я зазначила в своєму мотиваційному листі, віддавши все своє життя практично роботі в судовій системі, я вирішила про те, що ці мої набуті знання і досвід, і мої особисті такі якості щодо того, наприклад, що я працюю самовіддано, я можу віддавати дуже багато вільного часу, навіть, ну, саме так ми робимо це, на жаль, зараз на роботі. Більшу частину вільного часу ми присвячуємо роботі своїй. Тому я вважаю, що саме оці якості дають мені можливість прийняти також активну участь у роботі Вищої ради правосуддя. Стосовно того, що вже змінився належним чином закон, вже змінена конституція щодо складу Вищої ради правосуддя. Тобто такі напрацювання в процесі судової реформи дають всі можливості організувати роботу, і вона вже, власне, організована таким чином, щоб покращити в тому числі як саму роботу судової системи, так і імідж судової системи. Щодо іміджу, я вважаю, що привнесеною є думка, і вона більшою мірою нав'язана певною частиною політиків, мабуть, про те, що аж такий негативний імідж у нашого суду. Насправді це не так. І опитування, які проводяться безпосередньо судами, свідчать про те, що серед тих людей, які приймають участь в судових засіданнях, які звертаються до суду, зовсім інше відношення, ніж щодо відносно тих, ну, до судової системи. І вони дають інші оцінки. Більша частина цих людей все-таки довіряє судам, ніж ті люди, які ніколи не приймали участь в судових засіданнях, які не мали власних судових справ і які розуміють про проблеми судової системи лише з засобів масової інформації і з цієї привнесеної сюди думки до їхньої цієї компетенції. Тому я вважаю, що потенціал у нас великий, і я навіть вважаю, що не треба вносити, ну, напевно, не треба вносити, на мою думку, будь-яких змін до питань щодо дисциплінарної відповідальності. Вони розвинуті діючим законодавством вже до такого часу, до такої ступені, про те, що дуже детально визначені підстави дисциплінарної відповідальності суддів, критерії, які необхідно застосовувати. І, наприклад, ті критерії, щодо яких казали колеги, про те, що слід враховувати там велику навантаженість і таке інше, є об'єктивна можливість безпосередньо при розгляді дисциплінарних справ враховувати ці критерії. Ну, між тим, особисто я вважаю, наприклад, про те, що дійсно завантажені суди, багато судів завантаженими є саме через те, що, ну, так тривалий час розтягнулася судова реформа і немає можливості одночасно заповнити всі ці вакансії. Однак я вважаю, що перевагу в судових рішеннях слід надавати саме мотивуванню судових рішень, чого від нас очікує суспільство. Можливо, віддавши якісь, ну, тобто це, можливо, буде не так аж скоро, однак саме ті критерії, які вже є в законі закладені, дають можливість оцінити цим дисциплінарним комісіям про те, чи винний тут, чи не винний в цій ситуації суддя, який аж так занадто навантажений і несвоєчасно, можливо, відписав це судове рішення. Однак, що це рішення повинно бути якісне, я вважаю, це є перевагою. Стосовно, можливо, того, як саме я бачу удосконалення роботи Вищої ради правосуддя, ну, я вже сказала про те, що ці дисциплінарні, як самі засоби, заходи, які застосовуються до суддів, так і підстави, вони зараз більш детально виписані в законі. І дійсно, оскільки це працює всього лише 2 роки, то ще недостатньо напрацьована практика, вона деякою мірою різниця, і це в тому числі тривожить самих суддів. Судді не дуже розуміють,
розуміють, ну, от, які там більш чіткі такі критерії. Тому, можливо, ну, по-перше, шляхом такого спільного обговорення, можливо, запровадити більш такі спільні єдині критерії дисциплінарної відповідальності, я маю на увазі практичного їх застосування. І крім того, можливо, якимось чином все-таки слід доносити і до суспільства, і безпосередньо до суддів, я маю на увазі, може, слід проводити частіше якісь узагальнення, от саме на цьому етапі, коли не всім ще зрозуміло, як це відбувається. Час. Так, так, так. І таким чином і суддям, і суспільству буде зрозуміло, як саме відбувається цей процес. Дякуємо, Наталія Степанівна. Чи є у нас запитання? Угу. І представляєтеся для тих, так, нових глядачів, які щойно включилися і дивляться нашу трансляцію. Ростислав Кравець, у мене одне запитання. Ви стільки говорили про узагальнення. Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до відсутності в діючому законодавстві ефективного захисту прав суддів, порушених Вищою радою правосуддя? Тобто за наслідками розгляду судом справи стосовно незаконного рішення Вищої ради правосуддя у нас відбувається повторний розгляд цього рішення Вищої ради правосуддя, яка вже висловила своє бачення на цю справу. Як ви до цього відноситесь? Ну, чисто теоретично, я завжди за те, щоб і судді, як частина суспільства, і все суспільство мали рівні права. Я за рівністю всьому. І за рівні однакові критерії. Тому я вважаю про те, що дійсно оті критерії, які, навіть ті критерії, які виписані в законі щодо підстав, з яких можливо оскаржити рішення щодо дисциплінарного стягнення, вони, по суті, є досить формалізованими такими. І тому, от, можливо, саме щодо цієї частини і можна було б внести зміни, щоб, по суті, ще можна було оспорювати і по суті, а не лише щодо підписів там належної кількості і таке інше, ті, які зараз існують критерії. Ну, вважаю, що треба, щоб суддя абсолютно рівно з усіма іншими членами суспільства мав право захистити себе і викласти всі свої аргументи. Дякую. Так, будь ласка, ще у нас є запитання в залі. Представляйтесь, будь ласка. Леонід Хомяков, фрілансер, системний аналітик. От ви сказали, що ви віруєте у світле майбутнє нашої системи. Ця система, мабуть, на виході має такий вихід, як доброчесні, справедливі суди. Але на вході вона має людські ресурси. Це вступники, бажаючи вступити до вищих юридичних інститутів академії. Але на цьому вході вони отримують 100% корупційну вакцинацію в вигляді хабаря за вступ. Бо всі знають, що щоб вступити на юридичний факультет, треба платити. Ми знаємо, де, навіть таксу я вам можу написати, якщо хтось забув. Так от у мене питання, як ви думаєте, при таких вхідних умовах можна надіятися на успіх цієї судової реформи? Дякую. Ну, давайте тільки не будемо про всі юридичні факультети так говорити, тому що у нас діє і система ЗНО, у нас є купа приватних вузів, тобто ситуація не настільки тотальна. Дякую за запитання. Але має місце. Я відповім на це запитання трішки ширше. Взагалі я от викладу своє відношення до проблем корупції. Розумієте? В 2 хвилини, якщо можна. Так, так, так. Угу. Це стосується не лише вступів, хоч дійсно ось мої колеги підказують про те, що зараз не такі прості екзамени, як просто підійшов і комусь щось віддав, і тебе вже прийняли в вуз. Це зовсім не так відбувається, взагалі не так. Є спеціальна система щодо оцінювання і таке інше, зовнішнього цього незалежного оцінювання. Я хочу сказати взагалі про цю проблему, яка масово обговорюється в суспільстві, яка дійсно має місце, і хочу сказати про її такі аспекти, як, наприклад, що таке корупційне якесь діяння, яке, от, наприклад, хтось, хто має повноваження, і він вчиняє ці діяння, чому він їх вчиняє? Можливо, він сам вийшов і пішов в народ, і став вимагати чогось від цього народу. Можливо, хтось іде сюди і хоче незаконно вирішити якесь своє питання. Я хочу сказати, що це є абсолютно обоюдна така історія, і про те, що ми повинні культивувати в суспільстві думку про те, що всі громадяни повинні вести себе достойно, правильно, ніхто не має переваг перед будь-кимось іншим, і якщо хтось хоче незаконно поступити до вузу, незаконно вирішити якесь своє питання шляхом
оці надання цієї неправомірної вигоди, так, така особа також повинна нести відповідальність і мати оцей суспільний осуд. Ми з вами повинні дійсно показати своє відношення до таких людей, що таке неможливо. Всі повинні мати рівні умови, і це має дійсно осуджуватися. Дякуємо, і я могла би зекономити на своєму запитанні, але я хочу зараз спитати у вас те, про що, в принципі, навіть в пресі бояться говорити. А ви працювали суддею в Донецьку. А під час окупації ви переїхали на контрольовану територію, і зараз ви працюєте в апеляційному суді Донецької області. Тобто ви, як ніхто, дуже добре знаєте проблеми правосуддя, суддів, які змушені були через війну переїхати на контрольовану українську територію. А на сьогодні оприлюднене дослідження цілої групи правозахисних організацій щодо проблем правосуддя в Луганській і Донецькій областях, тих їх частин, які контролюються Україною. І ключова проблема – це дослідження на ґрунті опитування суддів, прокурорів, слідчих, які там працюють. Яка проблема? На жаль, це життя. Людина приїжджає, вона не може перевести за собою всю родину. Там бувають різні стосунки, ми всі це розуміємо. Бувають хворі батьки, бувають різні ситуації. І у значної частини таких суддів є дуже серйозна проблема. На них тиснуть або прямо, або не прямо під час прийняття рішень, які стосуються тоді антитерористичної операції, тепер вже ООС, об'єднаної операції об'єднаних сил. І судді зізнаються в цих опитуваннях, що так, їм дуже складно приймати ці рішення, тому що на тій території батьки, сестра, там племінник, якась близька людина. І навіть якщо прямо не висловлюють погрозу, судді все одно складно. Якщо ви станете членом Вищої ради правосуддя, у вас є рішення цієї проблеми? Ви готові сказати цим суддям, що ви їм допоможете? Бо, в принципі, їх сьогодні поставили під приціл. Вони заручники цієї ситуації. А їх критикують за ті рішення, які вони виносять по цих справах в таких умовах? Глобально вирішити цю проблему тільки Вища рада правосуддя однозначно не може. Це загальна проблема, яка має бути вирішена саме з точки зору держави, державного управління. Зрозуміло, що судді і працівники суду, які виїхали з Донецька, фактично таким чином обірвали, по суті, зв'язки. Дійсно, у багатьох є якісь родичі, які не можуть з об'єктивних причин виїхати. Ви повинні всі розуміти, ми не дуже вже і говоримо навіть про це. Мене, наприклад, Вищу раду правосуддя делегує мій суд, і вони хочуть, щоб був якийсь представник у Вищій раді правосуддя. Я свідома того, що всі абсолютно регіони у нас однакові, і всі мають бути представлені, і це не перевага якась. Але я вважаю про те, що безпосередньо лише Вища рада правосуддя цілком захистити цих суддів не може. Об'єктивно, це треба, наприклад, запропонувати всім перевести своїх родичів звідти. Особисто можна, щоб ці судді приймали рішення в інших регіонах? Приміром, працювали не в Донецькій, в Луганській області? Бо ви ж розумієте, що ці справи концентруються саме в тих областях. Їх немає у Львовській чи у Чернігівській областях. Так, і приміром, по перетину кордону, ви знаєте. Певна частина справ була дійсно передана на початку. В даний випадок багато питань, саме в кримінальних, таких саме гострих справах, судді навіть заявляють собі самовідводи саме з того, щоб не було... Страждає правосуддя. І ці ситуації держава повинна захистити суддів. По-перше, оцих, які під прицілом, вони не винні, що на такій ситуації опинилися. І держава повинна дати можливість все-таки реалізовувати суддям, які не будуть об'єктом тиску в цій ситуації. Вища рада правосуддя повинна це питання... Як мінімум, вона повинна піднімати це питання і активно приймати участь в його вирішенні. Так? Дякую за відповідь. Якщо у нас немає запитань, то ми переходимо до представлення іншого кандидата. І останній наш кандидат в цьому блоці – це Лариса Броніславівна Іванова. Також, що стосується освіти, здобула її на юридичному факультеті Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Як не дивно, спеціальність правознавства, кваліфікація юрист. Трудову діяльність почала в червні 1996 року на посаді судді арбітражного суду міста Києва, який згодом було
у зв'язку з змінами в законодавстві він став господарським судом міста Києва. Була заступником голови цього суду з 2002 по 2011 рік. З березня 2011 по недавній час, по листопад 2018, працювала суддею Вищого господарського суду України. Причому в 2014-2015 роках була секретарем Першої судової палати. І з листопада 2018 року у зв'язку з реорганізацією, з ліквідацією вищих спеціалізованих судів була переведена на посаду судді господарського суду міста Києва. Є заслуженим юристом України. І свою мотивацію стати членом Вищої ради правосуддя вона пояснює наступним чином. На її думку, розробка і впровадження дієвих механізмів реагування на факти втручання в діяльність суддів та запобігання тиску і впливу на суд повинні бути першочерговими завданнями у діяльності Вищої ради правосуддя. Повинна відбуватися розробка передбачуваних та розумних критеріїв при розгляді дисциплінарних проваджень щодо суддів. Лариса Броніславівна, ваші 5 хвилин, щоб потім не забирати час, зразу наприкінець вашого виступу поставлю запитання від мене. Що спонукало вас при от цій реорганізації повернутися саме в свій колектив, з якого ви пішли в Вищий господарський суд? Дякую. Тоді я зразу почну. Мій шлях юриста почався в 96-му році, я стала суддею, але почала я секретарем канцелярії 77-го року в системі госарбітражу при Раді міністрів України. Це майбутні господарські суди. Так що весь шлях пройшов, майже весь шлях в цій судовій системі. Що хочу зазначити? Почувши виступи колег, почитавши, що публікується в соцмережах, в засобах масової інформації, хочу зазначити, що всі ми однаково, всі колеги, котрі виступали, не хочеться повторюватись, у нас однакові проблеми, які ми визначаємо в нашій системі. І тому я хочу сказати, що з 96-го року майже нічого не змінилось. Порядок денний цих проблем залишився той же самий. Це незалежність, це тиск на суд, це матеріальне забезпечення і це фаховий підбір кадрів. От. Що спонукало, давайте зразу, може, я скажу. Я 18 років перепрацювала на першій інстанції, потім пішла до Вищого господарського суду. І, скажімо так, мене не дуже питали, куди я хочу піти, щоб ви розуміли. Але я з радістю повернулася, скажімо так, як додому. Вже багато суддів інших, нових, молодих. Трохи себе почуваю якоюсь старуватою для першої інстанції, але з радістю ще багато моїх колег працюють, і це мені якось спонукає, надихає. Що я хочу сказати? Я не буду тільки зосереджуватись на проблемах, всі сказали про них. Я хотіла б звернути увагу на те, що б я запропонувала зробити, щоб поліпшити роботу ВРП і, може, якось, щоб суддям було легше працювати. Що стосується незалежності. Так, дійсно, ми розуміємо, що кожна інституція в нашій державі працює лише в межах тих повноважень, які визначені законом. І не може Вища рада правосуддя робити щось, що не визначено її законом про Вищу раду правосуддя. Разом з тим, дійсно, тиск на суд є. Судді звертаються, ми самі читаємо всі, що дуже багато звернень про втручання. Вища рада правосуддя реагує на це, але не бачу ніякої віддачі. Треба чи змінювати законодавство, я вважаю, і я думаю, що Вища рада правосуддя є для цього якісь важелі, спілкуватись з комітетами, спілкуватись з депутатами, мабуть, змінювати законодавство в тому плані, що вносити, щоб Генеральна прокуратура, чи міліція повинна була якась звітувати про те, як розглянуті ті звернення. Так, може звертатися зараз голова, але ви ж розумієте, що ніхто не зобов'язує прокуратуру давати відповіді. Саме ми, як судді Вищого господарського суду, з тим ж самим було такий же випадок у нас, ми звернулися до Генеральної прокуратури, коли був тиск з погрозами на телефон всім суддям. Генеральна прокуратура спустила на місто спустила на район. На цьому все. А з'ясували, хто тиснув? Ні.
Сказали, був телефон, з якого телефону надійшла смс-ка всім суддям, з погрозою не нам, ну нам то таке, сім'ям, дітям, подумайте про дітей. Ну і що? Сказали, викинули телефон, викинули смс-ку, ніхто нічого не знайшов, ну зрозуміло. Так що я вважаю, що тут треба все ж таки звертати на те, що треба якось законодавчо визначити відповідь. Повинна бути зворотній зв'язок з прокуратурою, з міліцією. Відповідь на те, яка реакція. Тоді буде якийсь ефект. Так, крім того, вважаю, що то, що казали колеги, що не можна високопосадовцям в демократичній державі давати з високих трибун оцінку судовим рішенням. Це не може бути. Я вважаю, що в такій державі, як Німеччина чи Америка, цей високопосадовець, мабуть, на другий день вже пішов би у відставку. А у нас це можливо. Так не може бути. І повинна комунікація бути така, що суд, прес-служба, або зараз судді-спікери, або Вища рада правосуддя, у неї є відповідна служба, повинна реагувати на це і давати відповідь на це. Не давати, не дозволяти високопосадовцям принижувати суддів, а народним депутатам з високої трибуни коментувати забезпечення суддів і казати, що в нас стільки багато всяких льгот, яких в нас немає з 10-го року. Всі це знають. О, все, 5 хвилин. О, уже? Да. Ну, тоді я ще нічого. Дякуємо. Зараз ми ще вислухаємо запитання. Чи є у кого? Є запитання. І представляйтеся, бо до нас доєднуються нові глядачі, і вони не знають, що Ольга Кирєнко, юридична практика. Пані Ларисо, не можу не поцікавитись вашим особистим ставленням до тих трансформацій, які відбулися рік тому, скажімо так, на верхівці судового олімпу під егідою так званого переходу від чотириланкової судової системи до триланкової. Ліквідація Верховного суду України і трьох вищих спеціалізованих судів, яка вас, вашу суддівську кар'єру зачепила безпосередньо? Ну, я не можу сказати, що я відчула від цього велику радість, тому що дійсно працювали і працювали фахівці в всіх тих судах, цивільному, кримінальному, господарському, адміністративному, фахівці високого рівня. На сьогоднішній день цих людей порозкидали, частина людей не витримала і пішла у відставку. У мене теж була, є право на відставку, і деякі моменти виникали такі, що я уйду, піду, і все. Але я не звикла здаватись і думаю, ні, я буду йти до кінця. Подивлюсь, як буде. Я вважаю, що все в мене ще є сили, є наснага, є бажання і є рішучість для того, щоб працювати, приймати рішення і відстоювати інтереси і суддів, і простих громадян. Я завжди вважала, що я справедливо підходжу до людей. Якщо я вважаю, що винен суддя, я кажу це, винен суддя. Я кажу, якщо до мене, як до заступника приходили скаржитись, тоді була така практика сторони, я їм казала, ви не праві. Я вважаю, що... А що стосується реформи? Ну, законодавець так вирішив, може, в цьому дійсно був сенс, але я вважаю, що такий кадровий состав, який був, не можна втрачати. Треба все ж таки зберегти його. От сьогодні був 2 хвилини. Сюжет у нас дуже мало часу. Сюжет по Інтеру, я поки збиралась зранку, в Івано-Франківській області не вистачає 40 суддів. Це тільки в одній області. Ви розумієте, до чого ми дійдемо з реформою? Дякуємо, я жертвую своїм запитанням, бо у нас є ще кандидати, які не висловлювалися. Я думаю, ні, у нас просто брак часу. У нас не встигнуть виступити навіть наступні, ми не можемо так вчинити. Ми дякуємо вам. І поки у нас наступні кандидати займають місця, я, може, в кінці не встигну сказати нашим глядачам, що запрошені були всі кандидати до Вищої ради правосуддя, 22, які будуть брати участь у конкурсі, але прийшли не всі. Тому от вам, будь ласка, люди, які сміливі, готові отак от в прямому ефірі відповідати на питання журналістів, говорити з суспільством. Пані Михайло, може до вас невеличке уточнення? Да. Пан Данілєвський, ім'я, отчество. Да, Максим Данілєвський, він зняв. Да.
Да. Говоріть, да, хто наступні? Суддя Голопристанського району суду Херсонської області. Так, і ми представляємо наступних кандидатів. Значить, наступна сесія і остання, і ми запрошуємо шановних колег для виступу. Будь ласка, Соловйов Володимир Миколайович, Цукуров Владислав Петрович, Яцина Віктор Борисович і Бойко Олександр Юрійович. Будь ласка, присаджуйтесь, колеги. І представляю Соловйова Володимира Миколайовича. Значить, на сьогоднішній день Володимир Миколайович є суддею у відставці. Так. І зазначаю наступне, що свою трудову діяльність Володимир Миколайович розпочав у 81-му році, працював на різних посадах, був і слідчим прокуратури, і помічником прокурора, і юристом, і адвокатом. Закінчив свою трудову діяльність, ну, мається на увазі суддійську, у 2016 році, працював з 2004 року по 2016 рік суддею господарського суду Запорізької області. Суддівський стаж має 11 років. Зачитую тезу з мотиваційного листа. Вона, до речі, не дуже мотиваційний лист, не дуже великий, такий стислий, ну, майже він. Найкоротший, два абзаци. Да, найкоротший. Значить, у складі Вищої ради правосуддя немає жодного судді у відставці, тому вважає, що представник вказаної категорії суддів, яка налічує близько 2500 осіб, має бути обов'язково обраний членом цього колегіального, незалежного конституційного органу державної влади та суддівського врядування. Ну, будь ласка, шановний Володимир Миколайович, ваших наступних 5 хвилин. Дякую. В межах формату 5 хвилин я зосереджусь на такому, що я не дуже переймався мотиваційним листом, оскільки вважав, що не важливо, що ти пишеш, а важливе те, що ти робиш. Тому обмежуся двома абзацями. Але теза про захист прав суддів у відставці – це головна моя теза. Але я не хочу, щоб мене зрозуміли неправильно про те, що, будучи членом Вищої ради правосуддя, я буду перейматися тільки проблемами суддів у відставці. Хоча всі ми знаємо, що судді в відставці, гарантія їх незалежності – це і достатньо матеріального становища, це гарантія незалежності працюючих суддів, а відсюди і гарантія доступу людей до правосуддя, і отримання належного захисту своїх прав і законних, обґрунтованих рішень. Але сьогодні я хочу сказати не про це, а про ту проблему, яка виникла після рішення Конституційного суду, оскільки нещодавно я почав общатися, спілкуватися з колегами у Фейсбуці, і дуже нахлинула волна, хвиля після рішення Конституційного суду. Ну, що може бути вище рішення Конституційного суду? Ми всі чекали цього рішення, 3 роки тривалі. Суд наголошує своєму рішенні про єдиний статус суддів, про непорушення цього статусу, про рівність суддів. Головна теза, що судді, які не пройшли кваліфікаційне оцінювання, вони не втрачають статус суддів, тобто не можу розділяти суддів на білих і чорних, щоб одні отримали одну зарплату, інші – другу. Все зрозуміло. Юристи фахові, прочитаючи мотивувальну частину і резолютивну. До речі, в резолютивній частині, зверніть увагу, колеги, хто нас слухає, для майбутніх позов. Конституційний суд не тільки визнав неконституційні норми частина 3 і 10 статті 133 закону 2453 10 року, але і сказав, як застосовувати ці норми. Скажу, тобто ці положення підлягає застосуванню його в первинній редакції, а саме, і таке інше. Хтось із нас може оспорити те, що Конституційний суд знає, що рішення діють на майбутнє, і знає, що, і він про це, до речі, в самому рішенні зазначає, що зараз судді, які не пройшли кваліфікаційні, повинні отримувати заробітну плату по закону 2453, ті, що пройшли 1402. Тобто, якщо застосовувати рішення Конституційного суду, то буде усунена дискримінація. Що ми маємо з цього приводу? У нас з'явився інший Конституційний суд, а саме Державна судова адміністрація, заступниця голови якого розіслала 7 грудня по головам судів місцевих апеляційних листа, в якому продовжують гнути свою лінію про те, що
потрібна не з 15 мінімальних зарплат відрахувати, а з прожиткових мінімумів. Це таке вільне тлумачення свідчить про те, що ми ж теж, знову питання, хіба хтось сумнівається, що в Державній судовій адміністрації працюють не фахові юристи? Ні, всі відомі, що там теж фахові юристи. Тому єдиний правильний висновок – це робиться навмисно. Для чого? Буде нові тисячі, сотні позовів, як це було, коли судді працюючі судилися, щоб рахувалися мінімальні зарплати 3200, а не 1600. На жаль, вищестоячі інстанції не підтримали цього. Але я вважаю, що тепер повинні бути переглянути і зразкові рішення, і взагалі судова практика змінитися. Оскільки нам закидають, Європейський суд з прав людини скільки разів звертав увагу на невиконання судових рішень. Ми могли казати, держава України, що це не виконують. Якісь державні виконавці створили інститут приватних виконавців, а рішення досі не виконується. І ким? Державна судова адміністрація. Тому, закінчуючи, бо регламент такий, я звертаюся до Вищої ради правосуддя вирішити питання щодо відповідальності дисциплінарної заступниці голови Державної судової адміністрації, яка направила листи, де фактично поплюжиться рішення Конституційного суду. І знову ж таки стверджується, що треба платити 15 прожиткових мінімумів, а не мінімальні зарплати. Друге, голови Верховного суду без України звернутися до Конституційного суду, якщо комусь не зрозуміло, хай Конституційний суд надасть роз'яснення в порядку статті 95 закону про Конституційний суд. Верховний суд України, який ще повністю не ліквідовано. Це вони були ініціатори подання відповідно до Конституційного суду. Теж звернутися, хай роз'яснює, кому не зрозуміло. Пленум треба скликати Верховного суду окремо щодо незалежності і дискримінації. Все, у нас 5 хвилин. Суддя. Дуже багато є, що сказати, але в межах регламенту таке. Дякуємо. Чи є в нас запитання до Володимира Миколайовича, так? Володимир Миколаївич, будь ласка, шановна. Є у нас, будь ласка. І представляйтесь для глядачів, які щойно приєдналися. Ольга Криєнко, юридична практика. Пане Володимире, питання до вас. І, можливо, до всіх кандидатів, розумію, що дуже мало часу залишається, хто захоче відповісти. Ваше бачення, ви брали участь і в минулій кадровій кампанії. І знаємо, що для прийдешнього з'їзду завдання буде дуже складним. І законом процедурно це питання не врегульоване, адже йдеться про дві існуючі вакансії і дві вакансії, які виникнуть в майбутньому, в кінці квітня наступного року. Ваше бачення, яким шляхом має піти з'їзд суддів? Як вирішити це питання? Це повинно бути загальне голосування, а потім з'їзд суддів визначає порядок черговності, ну, скажімо так, вступу у посаду членів Вищої ради правосуддя, чи, можливо, якісь дві окремі процедури з урахуванням різного часового статусу цих вакансій? Дякую. Дуже дякую. Я б відповів так. Для мене не важлива процедура, для мене повинен бути важливий закон. Тут уже колеги відповідали, ми в цих процедурах теряємо саму сутність закону. В законі про Вищу раду правосуддя, може, я трошки не так відповідаю на ваше питання, але немає ніяких квот щодо розподілу посад членів Вищої ради правосуддя. В попередньому з'їзді я був один від господарської юрисдикції. Мої колеги з господарської юрисдикції не подавали заяви, оскільки знали, що буде квотний принцип, і тому немає сенсу подавати. Я сподівався, що закон вище, ніж регламент і певні процедури. Тому я вважав, що маю право балотуватися, маю право перемогти. Знову ж таки, там перемогли квоти, тому що спочатку за мене дали 182 голоси за те, щоб включити мене до списку, а потім під час голосування, якщо все це там правда, тільки лише 3 голоси. Але, ще раз кажу, я сам законник, все життя живу по закону, так і тут. Це не важливо, як ми будемо спочатку за одне голоси, то спочатку про інше. Я кажу про те, щоб закон – це була Біблія для кожного з нас. Дякую. Дякуємо. Маленьке питання. Якщо в нас одна хвилина, тому що у нас ще 3 кандидати, які не представили себе. Адвокат Михайлов, короткий вопрос. Ви як суддя в відставці, я так полагаю,
уже более свободны в своих суждениях. Скажите, пожалуйста, год назад Высшая Рада Правосудия одобрила вот эту вот так называемую реформу. Микрофон ближе, бо трансляция вас не чует в Ютубе. Ваше мнение, вот вы довольны, прошу вас откровенно ответить, таким решением. Считаете ли вы, что в данном случае Высшая Рада Правосудия действовала адекватно в интересах правосудия и в интересах судебной системы? Спасибо. Скільки відповідь російською, я відповім російською. Ні, як і всі судді, я не могу быть доволен этой судебной реформой. Не потому, что это там что-то материальное обеспечение как-то нарушено. Все это наладится. А все мы знаем об этой реформе. То есть я уже говорил, что каждая власть старается подмять под себя судебную власть. Слишком лакомый кусочек – это для того, чтобы управляемые судьи принимали решения, которые необходимы власти. Это всегда было. И по детям войны, по инвалидам. Вы посмотрите, по чернобыльцам, по всему. Власть хочет, чтобы в бюджете было как можно меньше расходов на нас, граждан Украины, в том числе и судей в отставке. Я такой же гражданин, как вы. Поэтому никакого удовлетворения судебной реформы нет. И я думаю, что впереди нас ждет другая, настоящая судебная реформа, которая и сделает нас всех действительно независимыми и неудобными власти, но удобными для народа. У нас не тільки гострі питання, у нас і відповіді гострі. Дякуємо вам. Да, Володимир... Я просто впевнена, що це дуже цікаво дивитися, це просто захоплює дискусія. Да. Володимир Миколаївич, дякуємо вам. Переходимо до наступного кандидата. За списком у нас Цукуров Владислав Петрович. Значить, балотується до членів ВРП вперше. З вересня 2009 року є суддею Ворошиловського районного суду міста Донецька. З серпня 2017 року відряджений до Жашківського райсуду Черкаської області. А з липня 2018 року відряджений до Білоцерківського міськрайонного суду Київської області. У мотиваційному листі зазначає про те, що є суддею у другому поколінні. Віддав 10 років адвокатурі і тепер майже 10 років суду. І така цікава теза є в мотиваційному листі наступна, що крім повсякденної чесної праці є і план роботи, а саме встановлення особистого прийому у Вищій Раді Правосуддя не лише для громадян, а й для суддів. А також мріє чи бажає зняти документальний фільм про сучасну історію судової влади та звичних суддів і вказує про те, що винагорода члена ВРП йому це буде фінансово дозволятиме. Ну, будь ласка, шановний. Дякую, пані ведуча, за таке чудове представлення. Мікрофон працює, так? Да. Дійсно, є в мене конкретний план дій, оскільки я завжди був прагматиком та людиною практичних дій. Незалежно від того, залишався я з ситуацією наодинці, або в мене була якась підтримка від колег. Я прошу оцінити мою здатність привнести зміни якісь та боротися за судову владу, з урахуванням, звісно, балансу інтересів, і подивитись на мене через призму практичних дій, які були вчинені мною ще задовго до того, як я вирішив балотуватися на посаду члена ВРП. Для мене інформаційна війна проти судової влади почалася ще у грудні 2012 року, коли ведуча однієї із телевізійних новин, на центральному каналі повідомила, що вбивство судді, родини судді у Харкові пов'язане з корупцією у судовій владі. Тоді я вперше написав відкрите звернення до Ради суддів України, Ради суддів загальних суддів і до цього телеканалу. І наша позиція, позиціями колег, які мене підтримали, знайшла своє відображення у відповідному спільному рішенні цих двох рад. Потім, виступаючи на з'їзді 2014 році, на 13-му позачерговому з'їзді, хоча як нас не відмовляли піднімати питання про п'ятирічок, все ж таки наприкінці з'їзду я вийшов на трибуну і запропонував з'їзду внести в рішення з'їзду таке питання щодо прискорення розгляду матеріалів як кваліфікаційною комісією, так і парламентом. І з'їзд не підтримав, було таке рішення, але кілька днів після цього я взяв текст цього рішення, склав своє звернення і пішов до кваліфікаційної комісії за вирішенням цього питання, а потім ходив до парламенту, де також спілкувався з депутатами і намагався прискорити вирішення цього питання.
Також, до речі, у подальшому я ще кілька разів сам і з колегами ходив до парламенту і спілкувався з депутатами, в тому числі був присутній на засіданні комітету профільному при розгляді питання про звільнення суддів, у яких закінчився срок повноважень. Я скажу вам так, що коли ти спілкуєшся з депутатом, роз'яснюємо ситуацію, переконуєш його, то це працює. І тому я запропонував би керівникам судової влади і беру на себе зобов'язання в випадку мого обрання на цю посаду використовувати і цей метод у подальшому. На протязі 2015-2017 років, під час, за моїми спостереженнями, як в тому числі у колишньому і медіа-юриста, був такий бум, пік інформаційної ворожнечі, була активна фаза інформаційної війни проти судової влади. У цей період я склав і розіслав близько 10 звернень. Під кожним із них і було зібрано порядка 200 підписів суддів, в тому числі деякі з них присутні зараз у цій залі. Ми зверталися до центральних телеканалів, де роз'яснювали журналістські стандарти, приписи діючого законодавства у медіасфері. І пропонували у подальшому враховувати інтереси суддів і позицію суддів при освітленні тих чи інших питань. Ці звернення були направлені на адресу центральних телеканалів, а також всіх керівників судової влади, порядку 10 звернень. Подальшому було спілкування із журналістами, головними редакторами телеканалів, інших ЗМІ, і навіть з одним керівником медіахолдингу. І я вважаю, що все ж таки ми цим самим внесли певний вклад у зменшення кількості тієї негативної інформації, яка потім була в ефірі. Вважаючи за необхідне комунікувати зі ЗМІ, я періодично давав інтерв'ю і роз'яснював журналістам нашу позицію, позицію судового корпусу з приводу питань, як оцінювання незалежності, охорони і інших гострих питань. Ця інформація, до речі, є у мене на Фейсбуці. Я ніколи не придумаю, що буде поплюжитися судова влада. Наприклад, вересень цього року на Фейсбуці також є інформація. Я випадково проходив по парку Шевченка і побачив медіафорум «Антикорупція», в якому приймали участь директор НАБУ, європейські представники, активісти і журналісти. Ну, я взяв слово і, скажімо так, мотивовано спробував переконати, і директор НАБУ публічно зі мною погодився. Також я пропоную уявити, якщо б ці або аналогічні дії вчиняв член Вищої ради правосуддя. Мабуть, ефект був би трошки більше. Також я працював у першій інстанції, зараз працюю у першій інстанції, і розділяю стурбованість колег, і в мене ще відповісти на питання щодо і дискримінації в оплаті праці, і щодо електронного судочинства, і інших питань, і укрупнення судів. Да. Дякую вам. Чи є у нас запитання в залі до Цукурова Владислава Петровича? Вячеслав Хрипун, судова юридична газета. У мене питання коротке. Нещодавно знову сплила історія ще 2005 року, пов'язана з Білим Лебедем, да, торговим центром Донецького. Там в певному контексті зараз знов ваше ім'я згадувалось. Чи можете ви прояснити ситуацію? Що там була за ситуація та, власне, чому от знову почали згадувати вас? Ви глядачам, які нас дивляться, скажіть, що пан Цукуров Владислав Петрович був адвокатом. Я зараз поясню. Ну, я дякую тоді, за таку можливість. Коли це було, так, яке так, відношення так. Ви мали? Так? Так. Я до роботи в суді 10 років працював адвокатом і керівником адвокатського об'єднання. І у 2005 році була доволі гучна кримінальна справа відносно одного із політиків міста Донецька. Ми ж можемо назвати ім'я. Це ж, так, да, відносно Бориса Колесникова. Це є в Гуглі. Да, да. Да, да, да. І на ресурсі «Страна.ua», здається, було сказано, що я захищав його самого. А якщо ви пригадаєте, подивитесь навіть мою прес-конференцію, яку я давав в Уніані у 2005 році, у квітні місяці, то я там чітко пояснював, що я є представником трудового колективу цього підприємства. І я навіть оголошував публічне звернення трудового колективу до керівників правоохоронних органів, де вони, ми скаржилися на незаконні методи досудового слідства і інші там, ну, некоректні дії відносно саме працівників цього підприємства. Тобто я представляв простих людей. Дякую. Так, а ваше питання, на нього ж відповіді не було. Так що там, да? Власне. Ви задоволені відповіддю?
Ну, власне, я хотів тільки почути про те, що ви не були особисто адвокатом Бориса Колеснікова. Є матеріали кримінального провадження, і взагалі-то в мене мають десь бути договіри, якщо потрібно, я можу знати. Добре, дякуємо. Подивіться ресурс, там буде моя публічна заява, там ви по тексту цієї заяви побачите, в чиїх інтересах я її оголошував. Дякуємо вам, Владиславе Петровичу. І, будь ласка, наступний кандидат Яцина Віктор Борисович. Чи є кандидат? Вопрос? Будь ласка. Так. Давайте наступного, бо нас по 10 хвилин залишилось на кожного кандидата. Яцина Віктор Борисович балотується вперше. Є суддею Харківського апеляційного суду. З 93-го року по 2004-й був суддею військового суду Харківського гарнізону. У 2004-му році обраний на посаду судді безстроково. І з цього року працює суддею апеляційного суду Харківської області. Стаж роботи суддівський 25 років. Значить, що в мотиваційному листі зазначено? На що звертається увага? Зазначає кандидат, що має неабиякі лідерські якості, навички налагодження комунікації в колективі, вміння працювати в команді, цілеспрямованість, швидко реагує на існуючі виклики та визначає головні пріоритети для їх ефективного вирішення. Будь ласка, Віктор Борисович, ваших наступних 5 хвилин. Дякую за чудову презентацію. Насправді я в темі, які проблеми зараз ми обговорюємося вже давно, і в межах, і чи, скажімо, серед органів судового, суддівського самоврядування. І є у нас асоціація суддів Харківської області, я входжу до її складу. І тому ми переймаємося цими проблемами регулярно, які зараз ми обговорювали. Я бачу, що в цілому ми єдині в тих підходах, які ми бачимо, які в тих проблемах в їх вирішення. Тобто, зробити дійсно, щоб судова реформа була проведена таким чином, щоб від цього виграло все суспільство, а не лише, наприклад, судді, чи адвокати, чи держава. В першу чергу це пересічні громадяни. Ми, як і інші громадяни, теж звертаємося до суду і можемо бачити таку ситуацію, коли нас не почули. Коли в мотивах рішення суду ми не бачимо своїх юридично значимих доводів. І тому ці мені проблеми зрозумілі також і як викладачу регіонального відділення школи суддів Харківського. З 2009 року я викладаю і йду, це теж, я вважаю, така робота, ентузіазм певного роду, підійти до суддів, почути їх проблеми, обговорити практику застосування процесуальних кодексів. До речі, в межах асоціації ми проводили такі тренінги, коли на початку судової реформи тільки напрацьовувалася ця практика, ми разом розбирали ці проблеми. І тому на своїй майбутній роботі кандидата до Вищої ради правосуддя я бачу необхідність того, щоб зробити дійсно інституційно дієздатну судову владу, забезпечити за рахунок тих повноважень, які є в Вищій раді правосуддя щодо бюджетного наповнення, щодо перерозподілу бюджету, щодо кадрового наповнення, якісного наповнення, щоб кваліфікаційні іспити не були тільки частиною люстраційної процедури, щоб кожен суддя зміг мати належну професійну підготовку постійно. І це було теж єдним із аспектів його незалежності. Найкращий захист для судді – це справедливе рішення, яке він ухвалить. Це моя така думка. І я вважаю, що для цього багато чого необхідно зробити. Із того, що я вже сказав, матеріально-технічного кадрового забезпечення, професійної кондиції. І ще й потрібно, щоб він був внутрішньо незалежний, цей суддя, неупереджений. І відповідні законодавчі гарантії. В цьому питанні я вважаю, що дисциплінарна практика і дисциплінарна відповідальність повинна бути спрямована з тою метою, як вона була введена, а не з метою маніпулювання таким правом, щоб переслідувати суддю або в позапроцесуальний спосіб впливати на бажане рішення сторони. Я свідомий того, що судді повинні самоочищуватися від тих представників, які поплюжать і високу честь і високе ім'я судді. І цьому Вища рада правосуддя повинна допомагати суспільству. Є мені також своє бачення того, щоб відділити певним чином самого скаржника від можливості безпосередньо змагатися в межах дисциплінарного провадження суддею.
це переводить іноді такий розгляд скарг в особистий конфлікт. І це може бути, і дуже часто буває, підставою для самовідводів суддів, коли він бачить, що сторона в процесі представлена скаржником. І мене основне бачення щодо відновлення комунікації, як між судами, між органами суддівського самоврядування і Вища рада правосуддя. Ну, я не скажу, що відновлення в чистому вигляді. Воно існує, ми бачимо, як співпрацює з Радою суддів України ефективно, з Вищою комісією України стосовно кадрових питань. Але я вважаю, що моя праця як судді-тренера, як судді з великим стажем, вона буде в нагоді, тому що мені знайоме питання застосування конвенційних гарантій, забезпечення незалежності і доступу до суддів пересічного громадянина, який зможе дійсно отримати розумні строки, законне, обґрунтоване, справедливе рішення. Дякую. Дякуємо вам за відповідь. Чи є у нас запитання? До Віктора Борисовича, будь ласка. Питання, В'ячеслав Хрипун, судова юридична газета. Питання певним чином світоглядне. Уявимо, що вам вдалося стати членом Вищого правосуддя. І ось вам на розгляд справи потрапляє дисциплінарна справа судді, якого ви бачили. Перше, ну, не бачили, принаймні, знаєте, в першій інстанції переглядали його рішення і таке інше. Ви бачите, що нібито цей непоганий суддя, у нього непогані показники, однак він вчинив, ну, певним чином зухвалий етичний поступок або виніс з те, що ми кажемо, те, що неправосудне або незаконне рішення. Які будуть ваші дії? Чи ви звільните такого суддю, враховуючи важкість, чи ви все ж таки будете давати шанс такому судді виправитися? Ну, це запитання світогляне, воно, можемо сказати, і праве значення має. Це ті питання, які кожен раз розглядає суддя, вирішуючи долю позову чи справи, звичайно, громадянина. І в цьому суддя нічим не відрізняється від звичайного громадянина. Я буду брати до уваги всі обставини справи. Я так розумію, що не можна належним чином, не підготовуючи цю справу, не розібравшись в ситуації, заплющивши очі, не зваживши всі за і проти, розглянути справу. Звісно, що необхідно брати до уваги і попередню поведінку судді, і його доброчесність, яка суддя працює насправді не в якомусь вакуумі. Він відомий і суспільству, і тих громадян, які його оточують, вже давно. І він прогнозований в своїх поступках і своїх вчинках. І якщо це якийсь випадок, і якщо це не грубе порушення, якщо вона не мала тяжких наслідків доступу до правосуддя тощо, то дуже широкий є можливості, правовий інструментарій для того, щоб обмежитись попередженням. Або, тобто є різні ступені, різні можливості певним чином вплинути на цю ситуацію і винести відповідне рішення. Неетична поведінка, якщо вона в побуті і вона дійсно є несумісна, груба, ну, в п'яному вигляді, наприклад, за кермом автомобіля збив людину, так? Тощо, це може бути і підставою для звільнення, або вимагав, ну, хабар – це вже кримінальне правопорушення, я не знаю. Я так розумію, що мій світогляд зрозуміли, да, з моєї відповіді. Дякую. Дякуємо, і ми переходимо до наступного кандидата. Будь ласка, Олександр Юрійович, працює суддею з серпня 2012 року, Орджонікідзевського райсуду міста Запоріжжя. Перед тим, як я скажу тезу з мотиваційного листа, закцентую увагу на те, що кандидати, сьогоднішні кандидати до складу ВРП поділяються на декілька категорій. Це судді, їх так поділяють в соціальних сітях, судді-новатори, судді-блогери і судді з підозрою. Можливо, Олександр Юрійович, що в своєму виступі цього торкнеться. Да, торкнеться цього, тому я і кажу про це. І теза з мотиваційного листа. На відміну від дійсних членів ВРП, кандидат зазначає, що має свіжий досвід роботи у місцевому суді з різними спеціалізаціями. І також вказує, що його досвід роботи слідчим суддею, якого однозначно не мають 11 із діючих суддів зі складу ВРП, майже половина з яких є представниками апеляційних касаційних судів зі спеціалізацією з розгляду господарських справ, на фоні чого він більш вигідно виглядає. Будь ласка, ваших наступних 5 хвилин. Дякую. Мої вітання
присутнім глядачам хочу зазначити про наступне. Я хочу зазначити про наступне, що на сьогоднішній час я в дійсності зазначаю про те, що я відрізняюся реактивністю підходу від інших учасників, і про це свідчить моя практика. На сьогоднішній час я не говорю про те, що я прийду, буду вчати щось робити. Я на сьогоднішній час це роблю. Я сьогодні формую судову практику. Я звертаюся з позивними заявами, я звертаюся з скаргами. Почав вперше це робити, відстоюючи свою позицію, ще в 2005 році за моїм клопотанням було скасовано рішення Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, було скасовано рішення територіального органу, потім таке рішення було скасовано і в 2008 році за моєю першою заявою. І я доходив до того, що подавав навіть позивні заяви і свою позицію протягом всієї своєї трудової діяльності відстоював. Хочу повідомити про те, що я не розраховував на такі заходи, і я підійшов виважено і детально підійшов до написання мотиваційного листа. І перша моя фраза там звучить наступним, що це, напевно, єдиний документ, яким я, пересічний суддя, можу повідомити свою позицію оточуючим. З приводу моти моєї участі в цьому процесі – це довести оточуючим саме ту обставину, яку пані доповідач не зачитала, але я хочу сказати, в дійсності я підняв питання в своєму дисциплінарному провадженні, там, де піддаюся переслідуванню, я підняв питання про неповноважність Вищої ради правосуддя з моменту її реорганізації. Звучить вона наступним чином, частина 9 статті 131 статті Конституції України, де зазначено про те, що повноваження Вищої ради юстиції набирає в тому випадку, коли до неї буде обрано або призначено не менше 15 осіб, більшість з яких має складати судді. Ми маємо ще при цьому рішення Венеціанської комісії і рішення Європейського суду Волков проти України. Там є маленький запобіжник, де зазначено про те, що судді обраних суддями. І в своєму мотиваційному листі, і не тільки в мотиваційному листі, ця підстава, обставина сьогодні є предмет дослідження Великою палатою Верховного суду України, і ця обставина досліджується. Я на прикладі простих математичних підрахунків довожу ту обставину, що в момент реорганізації в 2015 році до Вищої ради правосуддя були делеговані 15 рік, але проте, навіть якщо там були судді, то вони не були обрані суддями. Більшість, і ми маємо сьогодні курйозні ситуації в тому, що на сьогоднішній час в складі Вищої ради правосуддя приймає участь три представника від президента України, при тому, що на сьогоднішній час і Конституція, і передбачає, що їх має бути двоє. З приводу, колега задавала запитання, дуже повідомлю, з приводу вакансій, моя позиція, я життя заставило мене прогнозувати свої дії на майбутнє. Я був зареєструвався в Фейсбуці, свої позиції викладаю безпосередньо в Фейсбуці, викладаю в позивних заявах, вони є в вільному доступі. І з приводу вакантних посад, в мене я опублікував на тижні статтю, яка називається «Наступним буде гусак». Там я на прикладі ситуації з сьогоднішнім з'їздом пояснюю, звідки візьметься четверта посада. Якщо у нас сьогодні є дві вакантні посади, це не зайнятих суддями. Одна посада, то що звільниться Волковицька, про тому, що в неї повноваження закінчилося ще в вересні 2018 року, але в листопаді місяці вона розглядала, це була доповідачем моїй дисциплінарної справі. І я пояснюю, звідки візьметься ця посада. І це свідчить про те, що я обґрунтовано підходжу, я досліджую обставини, і Раду суддів я вже, напевно, замучив, бо, напевно, я перший в Україні був ініціатором питання про розроблення методики правового захисту суддів. Я звертався в своїх і в кримінальному, і дисциплінарному провадженні саме з цим питанням. Мені простіше, напевно, багато чого написано, багато чого можу сказати. Мені простіше, напевно, показати креативність мого підходу до вирішення нас 10 секунд на ваших питаннях. Я готовий відповісти, будь ласка.
Так, чи, чи є в нас... Можна? У нас часу немає, ми до першої години тут. Я з приводу, бо звучало, що є такий суддя з підозрою. Ну, давайте скажемо, що у 2017 році так була вам оголошена підозра прокуратурою по 375 статті, скажіть назву статті дечів. Я хочу зазначити, що я з 2012 року плідно займаюся кримінально-процесуальним кодексом і підозра була, по-перше, не вручена, а була передана від заступника генерального прокурора. Ага, да, розкажіть. Сьогодні саме Стелярчук у нас, у мене є відповідачем у справі, яка знову ж знаходиться в касаційному адміністративному суді. Я доводжу ту обставину про те, що особа не мала права не вручати. І на сьогоднішній час моє кримінальне провадження. 31 травня рішенням Дніпропетровського апеляційного суду, дякуючи колегам, сміливості колег, було прецедентне рішення, де було встановлено про те, що підозра судді може вручатися лише з генерального заступника. Ну, тобто ви оскаржуєте процедуру, а не обґрунтованість підозри, правильно? Чи ні? А я її не можу оскаржувати, бо її немає. Підозри немає. А, отак. І я з приводу досудового розслідування на любе запитання можу відповісти. Угу. І вперше, що воно застосовано на практиці наукові надбання, це в моєму провадженні було встановлено, що прокурор не набув статусу, не набув повноважень, оскільки не набув статусу процесуального керівника. Для того, щоб стати, як ми знаємо, процесуальним керівником, має бути постанова про призначення прокурора в справі і мають бути можливості в реєстрі, якщо це, ну, так в двох словах. Угу. І на сьогоднішній, і час, на сьогоднішній час ми маємо ситуацію, про яку я писався, доповідався в відкритому листі на ім'я президента, на Верховний суд. У мене є відкритий лист, де я повністю розписував цю ситуацію. І ми повернулися вже до того, що ми сьогодні. Будь ласка, да, в нас одненьке запитання. Дуже цікаво почути від вас креативну відповідь. Ви говорили про сумніви, які виникають щодо легітимності реорганізації Вищої ради правосуддя. Скажіть, будь ласка, який варіант був припинення повноважень того ж пана Гусака, пані Малишенкової, пана Бенедисюка, які були за квотою президента призначені? От цікаво ваш креативний підхід. А щодо пана Гусака, ви, мабуть, знаєте, що вже подібна ситуація була з квотою адвокатів, коли за квотою Алла Лисько припинила свої повноваження як член Вищої ради правосуддя, і тоді на це місце судді мали б делегувати особу. Я хочу показати, що ми з вами мислимо трошки по-іншому. Якщо ви зазначаєте про те, що немає процедури, це ще не значить, що цей орган має право на сьогоднішній час діяти в такому складі і приймати відповідні рішення. У мене на сьогоднішній час розглядається на Великій палаті справа по оскарженню рішення пленарної палати. І хочу зазначити, що однією з підстав це є неповноважність органу. У мене наведено аж 6 випадків, що можуть бути окремими підставами для визнання, для задоволення позову. Угу. Я не буду перелічувати, вони є наявності. Ми дякуємо вам за відповідь і дякуємо всім кандам до Вищої ради правосуддя, які сьогодні прийшли і взяли участь у цьому інформаційному марафоні, тому що це дуже важливий крок якраз для зміцнення довіри і повернення цієї довіри до судової ланки. Тепер, всі відстежують, хто з цих кандидатів, із тих, яких сьогодні не будуть обрані 19-го, наскільки я розумію, грудня. І до цього часу громадськість має час, аби сформувати свою позицію по кандидатах і оприлюднити її. Репліку дозволити, я хочу націлити делегатів, націлити судовий корпус, що ми на сьогоднішній час, крім того, що маємо розумних, виважених і так далі, ми сьогодні маємо підійти з іншої сторони, знову ж, креативність підходу. У нас на сьогоднішній час складається ситуація, про якому, як ми вже колеги говорили, я не буду повторюватися, воно в мене також написано, це ситуація, про яку на сьогоднішній час судовий корпус має можливість отримати більш владі. І тут головне питання, що підходячи до вибору членів Вищої ради правосуддя, тут треба дивитися на волю особи, чи зможе вона себе протистояти. Дякую. Да. Дякуємо вам за вашу позицію і всім, хто висловив своє бачення можливого обрання до Вищої ради правосуддя, все ми мусимо завершувати, тому що тут буде наступний захід. Ні, вже все, ми мусимо звільняти приміщення.